чули нас цей благальний час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Не лиши нас благодаті, спаси помилуй нас. Не лиши нас благодаті, спаси помилуй нас. Читаю третя книга царів з 19 розділу, слідуючі слова. І ось було до нього слово Господнє, і сказав йому Господь: «Чому ти тут, Ілія?» Він сказав: «Возревнував я про Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх вбили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб забрати її». Брати і сестри, я прочитав ось цей віршик, і було слово Господнє до нього. Чому ти тут? Сьогодні стоїть питання до кожного з нас: чому ти тут? Дощ. Може, несприятлива погода, але стоїть питання: чому ти тут? Брате, сестро, запитай, чому ти тут? А може хтось нарікає, чому я приїхав? Чи ти, Ілія, довго йшов? Чи ти довго він йшов? 40 днів і 40 ночей йшов. Скільки прийшлось використати зусиль? Але він ішов, бо він бажав зустрічі з Богом. Алілуя! Ми сьогодні теж бажаємо зустрічі з Богом. І ось коли він ішов там в печеру, ночував, і був голос до нього Господній: «Ілія, чому ти тут?» А він каже: «Возревнував я про Господа Бога Саваофа». Він не міг дивитися на те, як народ ізраїльський, як сини Ізраїлеві відступили від Бога. Жертовники зруйнували. І казалось би, вони не покинули Бога, нібито і шанували Бога. Як сам Ісус Христос сказав до євреїв, каже: «Ці люди шанують мене устами своїми і язиком своїм, а серце їхнє далеко». Брати і сестри, Ілія йшов, бо він дивився, що сьогодні що тоді відбувалося. Сестри, брати, ми дивимося, скільки сьогодні є жертовники зруйновані. Написано: вогонь на жертвеннику хай не гасне. Обов'язок, щоб вогонь на жертвеннику нашому не погас, щоб він горів. Так Бог сказав, свого часу було постановлено Богом: хай горить вогонь, не гасне на жертовнику.
Може, сьогодні в зібранні твоєму немає, Дух Святий мовчить? Може, не горить вогонь? Може, він давно погас? Алілуя! Шукаємо, брати і сестри, Господа на цьому місці. Хай сьогодні запалає вогонь на твоєму жертовнику. Може, сьогодні встали проти тебе, що ти ревнуєш, чому ти йдеш або чому ти їдеш? Ілія казав, моєї душі шукають, він ревнував, він не хотів так, як інші, помирати. Він не хотів так байдуже сидіти, він не хотів так собі проводити життя, як інші. Як я пам'ятаю, один чоловік казав, каже, приїхав в одне служіння, там поселився жити, і до нього підходять у церкві і кажуть, ти ще гориш? А чому, каже, я не повинен горіти? Нічого потушать. Брати, сестри, хай Господь збереже. Ревнуй сьогодні про той вогонь Господній, щоб він не погас на твоєму жертовнику. Щоб, схиливши коліна, було відкрите для тебе небо, щоб ти міг чути голос Господній. Ви подивіться, священник Ілій сидить у храмі, і, казалось би, кожний день піднімаються клубки диму, приносяться жертви, вечірня жертва, ранішна жертва. Євреї виходили на дах свого дому і поверталися у бік храму, молилися, а Господь довгий час мовчав. Не було пророчого голосу, не через видіння Бог мовчав. І ось там знаходився маленький хлопчик, якого мама випросила, вимолила у Господа. І потім, коли був віднятий від грудей, вона привела в храм, щоб він служив прилію Богові. Щоб він навчався вірно служити Богові. І був голос Господній. Самуїл! Самуїл! Він швиденько схопився, прибігає до священника, який був в облаченні, і він на нього дивився, може, як на велику величину. Це ж священник. І ось прибігає, каже, ось я, ти звав мене. Він каже, ні, я тебе не звав. Іди лягай. І він пішов, може, священник подумав, щось йому показалося. І може, він сам подумав, що може, щось не зрозумів, може, щось так не розібрався. І коли ліг, і він знову почув голос, Самуїл, Самуїл. Він схоплюється і прибіг. Вдруге, третє. І коли Ілій це побачив і каже, як зовущий тебе позове, то скажи, говори, Господи, раб твій слухає. Сестро й брати, як сьогодні потрібно бути уважними, щоб почути голос Господній. І давайте ми скажемо сьогодні, говори, Господи, ми хочемо чути твій голос. Алілуя! Відкрий сьогодні, як співаємо такий псалом, серце двері розпахні, і Ісуса ти впусти, сонечко з небес пусти, впусти сьогодні сонечко з небес, відчини сьогодні сердечні двері, вікна відчини для нього, хай прийде Ісус, а він прийде, каже, сотворим обитель. Чуєш, обитель сьогодні сотворити хоче він у твоєму серці. І тому, брати, сестри, сьогодні є багато братів, але зараз ми схиляємо голови, піднімаємо руки молитви до Господа, молимося, хай Бог благословить щира молитва до Бога. Господь, виравнивайте пути свои, выравнивайте, ибо приходит время исполнения обетований моих. Когда я, Господь, великую силу пролю на спасение многих душ, и веселье, и радость наполнит стана народа моего, потому что сила будет подаваться из высот неба. Роману Чайдес, аминь. Но какое положение занял ты сегодня? Идешь ли ты в постах и молитвах, под вязание святом за местность твою? Своишь ты, Роману Клаудес, проломив за страну твою, в которой ты живешь, а отче, Роману Чайдес, или ты сегодня стал у тени, занял положение ленивца
и как наблюдателя. Немного подремлешь, немного поспишь, и все остается по-прежнему. И спрашиваешь, где обетование Господне? Где обетование Господне, Роману Чедесаминь? И потому сбрось поспешно себя, лохмотья беспечности, аминь, к Роману Лаутесаминь. И я, Господь, ребята, Чедес, буду свершать свою работу. Стань, оденься в одежду и праведности моей, Роману Глаутесаминь. Припоясься, Роману Чедесаминь, а воче, у мужа веры, а воче, дабы глаза твои видели, где нужна помощь, где нужны ходатайственные молитвы. Роману Чедес, а если грех теснит сегодня душу твою, то есть сила крови моей, а воче. Я готов прощать, я готов миловать, Роману Чедесаминь, и провести тебя, ибо сей день сотворил для души твоей, дабы ты нашел утешение в подножии Голгофы. Роману, с Роману Чедесаминь, и потому, Роману Глаутесаминь, слава моя, она будет являться в жизни твоей, если будешь идти поспешно к Роману Лаутесаминь, если будешь, Роману Чедес, Аво Отче, носителем света и мира на всей земле, я, Господь, не пройду мимо, и на всем месте, Аво Отче, я подам прощение, я подам исцеление твоей души, иди в ревной молитве, а твои проблемы, а твои нужды будет решать небо. Аминь, аминь. Ты устал сегодня из немовшествия, но скажу тебе, черпай воду на день осады, ибо приближается усиленная духовная брань. И так важно быть припоясанным, быть готовым к сражению, ибо многие ходят по своим мнениям, по своих направлениям, в то время обманываются, одевая одежды самоправедности, ублажняют сами себя и других, когда сатана идет как разрушитель, разрушая жертвенники, закидывая колодцы, люди спят в беспечие. И говорят, такое время. Нет, время пришло действовать Великодуху Святому. И он ищет ныне посудин. И как важно, что кермену стомин предоставишь на сём служении. Что принес перед лицо мое? Готова ли посудина твоя принять эту благодать, которая будет подаваться? О, начерпай себе воды на день осады. Ибо регуми насталмина приходит великое и трудное время, о котором кермене сталмин и не слыхано, и не думано. Как сегодня сатана старается завладеть умами человеческими для того, чтобы контролировать, для того, чтобы манипулировать разумом. И другими суглом предпринимаются разные усилия, разные выдумки для того, чтобы захватывать новые и новые души. Но церковь я поставил на высоте. Я дал ей власть наступать на всякую вражескую силу. И как сегодня медлительные мужья, в то время, когда стоит вопрос, кого нам послать. И негру ми настал, много многие говорят, нечем припоясаться. Припоясывайся законом моим, и недру мина шталмина, и ветры эти мира сего не будут развивать полы одежды твоей. Ты будешь стоять, как доблестный воин, где щит, где меч, рементус уберегил тормина. И так ремесленники остановили работу свою, потому что, говорят, неподатлива глина, но при присутствии благодати моей глина податлива, а во отче. Так нужна ныне душепопечительская работа в станах, для того, чтобы позаботиться о состоянии народа, для того, чтобы приготовить и поставить надлежащее состояние. Я послал криминегисту Глормена, а ныне иду и осматриваю станы. Я ищу тех, которые бы сказали, вот я, Господи, не другими на стол берегло, нет, не другой, но я иду по изгородям, а во отче, подбираю то, что отброшено, то, что забыто, то, что притоптано. И ныне Дух Святой дал многим остановку на месте сием, потому что приближается жатва, закономерно сеяние и жатвы в действии, а во отче. И буду говорить разными способами, а для того нужна молитва верить, чтобы была ограда над народом моим. Слава! Слава тебе, Иисус! Аллилуйя, мы величаем твоє ім'я. Ми тобі дякуємо, що ти прийшов сьогодні, аллилуйя. Наповнюй цей храм силою твоєї Духа Святого. Силою твоє насвіття. Запалюй цей вогонь на жертвеннику, Осана, хай сьогодні буде прийнято слава Тобою, аллилуйя, від Твого народу. Благаємо Твоє ім'я, Ісус, і більше молим Тебе, прослав Твоє ім'я.
Використай твоїх рабів і рабінь для слави твоєї. Господи, щоб твоє ім'я було прославлене, звеличене, і тобі єдиному складаємо подяку. Честь і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Розумію я, що є Бог на світі. Розумію я, що Він цар всього, і Він все створив життю наші, небо і земля, все Його. Богу ти служи, друг мій, і Йому віддай серце. Чекає там, відкривши двері, не борись до нього йди. Богу ти служи, друг мій, ти йому віддай серце. Бог чекає там, відкривши двері, не борись до нього йди. Життя тяжке на всій дорозі, зустрічає певний на землі в шляху. Друже, ти читай Слово Боже, і тоді візьме Бог тебе. Богу ти служи, друг мій, повітай серце. Бог чекає там, відкривши двері, не борись до нього йди. Живу серцем всім для Бога, щоби бути з ним в святім краю. І всі друзі вас закликаю, той чудовий край небеса. Богу ти служи, друг мій, дай серце. Бог чекає там, відкривши двері, не борись до нього йди. Богу ти служи, друг мій, ти йому віддай серце. Бог чекає там, відкривши двері, не борись до нього йди, не борись до нього йди. Слава Богу! Слава! Читаю Слово Боже, один вірш святого Писання, друге послання до Тимофія, другий розділ, 19 вірш. Но твердое основання Боже стоїть, імає печать сію. Познав Господь своїх, і да оступить от неправди всякий, сповідуючи ім'я Господа. Алілуя Богу нашому! Слава Богу, брати і сестри! Слава Богу, що Бог дарував нам сьогоднішній день. Ми є зібрані навколо Слова Господнього. Алілуя Богу нашому! Ви знаєте, я дивлюся на нас. Може, хтось перший раз, як брат питав, приїхав на це зібрання. Але я однаково відчуваю, що ми всі задоволені тим, що зібралися. Коли діти з'їжджаються в село, вони радіють.
Вони розпитують, вони розповідають серед їх мама, старенький тато і благословені ті діти, які не пускають поза увагу слово батьківське. І в сьогоднішній день я знаю, що він є тут на цьому місці, алілуя йому. Ще нас не було, а він чекав не наче оту самарянку там, біля колодязя Сіхарського. Він знав, що вона прийде втомлена, обездолена, і він її чекав. І коли вона прийшла, він ніжно до її каже: дай мені пити. І вона по-людськи, людськими очима дивиться на його і каже, як розуміла: як ти, будучи іудей, просиш у мене самарянки пити? Хіба ти не знаєш, що іудеї з самарянами не мають нічого спільного? А він в любові своїй каже до її: о, аби ти знала дар Божий, і хто говорить до тебе: дай мені пити, то ти сама просила б у нього, він би дав би тобі воду життя. І вона дивиться на його: про яку воду ти кажеш? Колодязь он який глибокий, а ти не маєш чим зачерпнути, хіба ти більше від батька нашого Якова, який дав нам цей колодязь, сам би з його діти худоба його. Ісус каже: і всякий п'ючий воду сію буде мати справу знову, но хто буде пити воду, яку я дам йому, той не буде мати спраги, а вода йому зробиться потоком, який тече у життя вічне. Отдай мені цієї води. І коли він їй почав дещо розказувати, відкривати тайне, вона не видержала і каже: я бачу, що ти пророк. Скажи, де поклонятися? Дай мені пораду, де поклонятися? Наші кажуть на горі, ваші кажуть в Єрусалимі. Дай мені пораду, де поклонятися? А він їй каже: кажу тобі, що наступає час, і вже настав, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в Дусі та істині. Бог є Дух, і поклоняючись йому, має поклонятися в Дусі та правді. Алілуя Богу нашому! І в сьогоднішній день, коли суд відступив назад, правда стала вдалі, істина приткнулась на площаді, і чесність не може пойти. Бог дає тобі пораду, твердоє Божє основання стоїть. І має печать сію, познав Господь своїх, і да оступить от неправди всякий сповідуючий ім'я Господнє. На сьогоднішній день люди в своїй моралі опускаються нижче і нижче у болото гріха. Сьогодні право на мене місце казати: по наших вулицях, в селах і в містах ходять напівголі люди, і людина деградує, але разом з тим тебе вибрав вічний і святий, і зробив царем і священником, і ти маєш бути світилом. І немаловажно, Бог каже: поклоняйся в Дусі та правді. То є дуже цінно, браття, сестри, дорогі друзі, то є дуже цінно. Бог через пророка Єремію каже в 5 розділі: походіть по вулицях Єрусалима, подивіться, розпитайте, пошукайте на площадях, чи ж не знайдете чоловіка, виконуючого правду, і що соблюдає що істину. Я пошкодував би Єрусалим, чуєте, за одного чоловіка. І в сьогоднішній день я хотів би, щоб кожен із нас став на сторону свого серця і внімав поради, яку каже вічний Бог. Може, не раз ми дивимося в своєму житті: і так, Господи, а як же далі? Так дивився свій час Асав. І він каже: я бачив благоденствие, я їдва не пошатнули з ноги мої, не поскользнули стопи мої, я бачив благоденствие нечистивим, я позавідував безумним. В їх крепкі сили, в їх немає страданий, вони не трудяться з прочими людьми, не підвергаються ударам. І там він дивився і каже: як мені врозуміти це є? І народ Господній туди вже направляється, п'є воду повною чашею. І він не міг зрозуміти, каже, аж поки я не вийшов у святилище. І тоді побачив: так на скользьких путях поставив ти ноги їх, і не звергаєш їх у пропасть. Друже, дорогий, сьогоднішній день Бог хоче, щоб ти стояв на основанні, на краєугольному, випробуваному, дорогоцінному камені, на Ісусі Христі, алілуя Богу нашому. І не дивися навколо, подивися на Голгофу, подивися в Новий Єрусалим. Там Ісус Христос сидить по правиці Отця. І Слово Боже каже: дай мій.
основание престола Его, правда и припоясание чрез Его, истина. Многие говорят, что пользы, что мы соблюдаем постановление Его, ходим в печальной одежде, и ныне мы считаем надменных лучше устрояют себя, делающие беззаконие, хотя искушают Бога, но остаются целы. Но боящиеся Господа говорят, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Бога и ждущих святое имя Его. И говорит основный, и они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему день и ночь. И тогда снова видите разницу между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему. Твердое Божье основание стоит, и Бог каже, наблюдай за непорочным и смотри на праведного, ибо будущность такого человека и есть мир. Брат нагадував про Іллю, то нелегке, ми читаємо там 4 глави про Іллю, нелегке положення було. Не написано в Слові Господньому, але я розумію, що Ілля може не раз казав слово пророче, Ілля може не раз зупиняв того Ахава, але разом з тим нічого не помагає. З його тоді буде дождя. Отоді може задумаєтеся. І Бог соглашається з словом пророка Іллі і каже, Ілля, йди до потока Хорафа, там сховайся, з потока ти будеш пити, а я вороном повелів, і будуть приносити тобі хліб і м'ясо вранці, хліб і м'ясо ввечері, і так було. І написано, по прошествії многих дней поток засох. І я не раз кажу, я не наче бачу тую картину, сидить Ілля, піднімає голову доверху, а ще не летить. А ще не летить і дивиться на поток, і поток засихає, моє підходить, іде з п'ятою, робить трошки нижче місце. Господі, Господі, а Бог дивиться, випробовує, і посилає в Сирепту Сидонську, йди, і я там тобі повелів, вона буде тебе годувати. І приходить говорити, бачить жінка, і не знає, чи то вдовиця, чи ні. Жінка збирає дрова і каже, дай мені напитися. І вона йде, щоб взяти трошки води для Іллі. А він кричить далі за нею, візьми мені кусочок хліба. Вона повертається, каже, жив Бог. Роби твоє і немає нічого. І є трошки масла, є трошки муки в каці і масла в кувшині. Ото приготовлю для себе і для сина свого. Зімою будемо вмирати. Господи, та це ж вдовиця, це ж вона, напевно. Да її так говорить Господь. Мука в катки не істочиться, масло в кушині не будять. До того дня, поки Бог дасть дощ на землю, зробиться є. Раніше зроби для мене, пані, для сина свого. І так було. І Бог каже для Іллі, через певний час, іди, покажи, легко було Іллі підняти руку і сказати, не я. Ти за те, що ви відступили від живого Бога, ти і дім батька твого, ви служите Ваалові, ви відвернулися від святого. Біля царя завжди вояки і воїни, але будеш десь такого чоловіка, є мір. Іди, збирай сюди, збирай Ізраїля, збирай 450 років Ваалових і Дубравих, збирай. Будемо рішати справу. І коли стояв народ, Ілля сказав, довго не вам хромать на обі коліна. І єсть Господь, єсть Бог, йому давайте вам служити. Якщо Ваал є Бог, давайте вам йому служити. Познав Господь своїх і да отступить от неправди всякий сповідуючий ім'я Господнє. І ми знаємо, як там було. І ми знаємо кінець. Цієї всієї події, коли приносилися жертви, і стояв Ілля, коли вже згородив розрушений жертвенник, який був розрушений, положив дрова, положив жертву, був викопаний рів і наповнений водою, і вода полилась вокруг жертвенника, і наповнений був рів. І во время приношення вечерньої жертви подошов Ілля, і може я так собі розумію, допускаю, не один стояв і сміявся. Та що ти один? Їх 850 на сухенькі дрова, на сухеньку жертву, ніякого огню. Що ти один? Ти Бог Авраама, ти Бог Ісаака, ти Бог Ізраїля.
Да познаєш цей день, що ти один Бог, і я раб твой, і все, що делав, по слову твоєму Бог, Господь є Бог. Аллилуйя Богу нашому, Господь є Бог. Рабен гота рабі рабетунен, латіни берегу тарабатен. Аллилуйя, слава Богу, Господь є Бог. Друже, дорогий, сьогоднішній непростий час. Я не хочу багато займати часу, але чомусь Дух Святий побуджує сказати, не дивися на основну масу. Служіння Богу, я не раз кажу, це не на параді. Всі кричать «Ура!» і я кричу «Ні!» Подивися на мужей Господніх. Згадай Імлая, згадай Міхея. І подивися, як він поступав. Подивися, 400 пророків, всі голос. Всі в один голос скажуть, іди, і буде успіх для Ахава. А Михей, син Імлая, каже, приходить, добре про тебе сказав Бог. І навіть удостоївся отримати пощечину від Седекії, сина Хенани. Але разом з тим, він розумів, перед ким він стоїть. І сьогодні Бог кожному із нас каже, священники землі должны святіть. Священники землі должны бути святі. День Господній наближається. З чим пристанеш перед лице Господнє? З чим явися перед Вседержителя? З сільцями однолітніми і з безчисленним потоком єрея? Но разві можна угодити Господу тисячами овнов і нещетним потоком єрея? Разві дам йому первенця за грех душі моєї, плачем моєго, за преступлення моє? О, чоловік, сказано тебе, що добро, і чого требує тут тебе Господь? Действуй справедливо, люби діла милосердия и смиренно мудренно ходить пред Богом твоим. И я сьогодні прямо хотів би сказати, нам не треба, як у прочих народів. Нам не треба, як у прочих народів. У нас є Слово Боже, у нас є Дух Святий. І вскрізь, де війдуть ці дві струї, там буде риби багато. І все буде живо там. І Бог каже, не преклоняйтесь по чужої ярмо з невірними. Какое общение оправдується з беззаконием? Що общего света з тьмою? Какое согласие між Христом і Велиаром? Какое соучастие верного з невірним? Какая совместность храма Божого з идолами? Ибо ви храм Божий, как сказал Бог, вселюсь в них. Буду ходить в них, буду їх Богом, а вони будуть моїми синами щирими. Говорить Господь Вседержитель, гори здвинуться, холми поколеблються, а милость моя не отступить от тебя, і завет мира моего не поколеблється. Говорить милующий тебя Господь. Брати, сестри, я не знаю, але мені в даний час хотілося б разом усім молитися. Хай Бог благословить нас сьогодні, Боже. Благословення вже виливається, але хотілося б, хай помазання Духа Святого буде на рабах і рабинях. Хай сьогодні в цьому місці Дух Святий робить свою роботу, бо того Господін полон води, і щоб нам не тільки по поясницю, а сьогодні плисти в благодаті, бо не знаємо завтра, а завтра не наш день, а сьогодні про славу, достойного слави робить Бог та робити. Аллилуйя тобі, Господи! Ти Бог Авраама, Бог Ісаака! Ти Бог Ізраїля, ти наш Бог! І ми благословляємо Твоє велике святе ім'я! Аллилуйя, слава тобі! І молим Тебе, прими подяку від нас, Господи! Ми недостойні всіх милостей Твоїх! Но ми благословляємо, що Ти удостоїв нас пристояти перед Твоїм лицем! І бути царами і священниками, аллилуйя, слава тобі. І нині, Господі, в цьому служінні, радіючи Богом, ми просимо тебе благослови. Припояши рабів і рабинь твоїх, возвіщаючих совершенства, призвавшого нас і зми. Чудить свій світ, Господі, благослови це служіння. Господі, ти оприділив сьогодні. Дощі вивезли на наше діло, але я нині знаю, що поток твій, він повний буде, алілуя тобі. Хай він і сьогодні ж день
буде на цьому місці, Господі, щоб ми не тільки йшли по поясницю, щоб ми могли принести, щоб нам підкріпитися в силі і розуміти те, що Ти вже говорив сьогодні до нас, Господі. Боюся, не поможи нам розуміти. Ти в свій час сказав, Господі, праведні на вічному основанні. Господі, Ти сказав, благословення на голові праведника. Ти сказав, що молитву праведника слышиш. Ти сказав, що праведник спів, як лев. І дай нам радіти про те і веселитися, бо наступає браканця, і жена його приготовила себе. І дано було їй являтися весон чистий і святий, і сонче є праведність святих. Хай благословиться ім'я Твоє і прославиться достойний слави Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі браті і сестри, приветствую вас любовью Ісуса Христа. За все, слава Богу, не буду благословен. Вы знаете, хочу немножко рассказать, а прежде всего поблагодарить Господа за то, что имею такую возможность пребывать среди народа Божьего, среди друзей, и еще раз говорить и говорить о славе Божьей, о Его величии, о Его могуществе, о Его силе, а главное, о Его любви и милости Его к нам, которую из нас, ну, никто не заслужил, вы с этим согласитесь, наверное. И поэтому первую песню, которую хочу сейчас исполнить, это как бы, и в нем заключено все мое свидетельство, потому что много кто может свидетельствовать и говорить слово главное, и поэтому времени, к сожалению, за все, слава Богу. И обратно дорогу мне нет. Не дороги, пути по рабскому. И я теперь по-другому встречаю рассвет. И на все я смотрю по-другому. Совершенно иначе теперь я живу. Я покину свою волчью стаю, как ребенок сейчас я реву и реву. Коли про милость твою вспоминаю, ну кому я был нужен, мой Бог, без тебя? Но скажи, ну кому, ну кому? И слезинки вовсю в небеса водят. Никому, никому, никому. Как же мог я стыдиться тебя, царь царей? Как же мог над тобой насмехаться? Словно ты, а не я был грабитель людей. Словно ты, а не я был мерзавцем. Эта милость твоя гонит слезы из глаз. Даже камни ты ею расплавишь. Я плевал на тебя, но ты меня спас. Да еще ко всему и прославил. Сейчас я тебя ни пред кем не стыжусь. Я рыдаю у раненых ног. Это мой, Иисус. Мой Спаситель Господь и мой Бог. Раньше мало я знал о распятом Христе,
простоте, и он вырвал меня из болота. И сейчас я стою пред царем всех царей. Я свободен, я в Божьем народе. А из чистого сердца горячий ручей с новой песни на волю выходит. Эту чудную песню нельзя удержать. Это горечь и радость души. Только ты, только ты это можешь понять, мой Господь. Только ты, только ты. И сейчас я тебя ни пред кем не стыжусь. Я рыдаю у раненых ног. Спаситель, Господь и мой Бог. За что слава Богу. Знаете, 33 года осознанной жизни, это примерно где-то лет 7, когда человек уже начинает, ребенок понимает, за что может быть наказан. 33 года я провел свою жизнь в преступном мире, занимаясь криминалом, криминальной деятельностью, не только сам, возрастая так по этим иерархическим ступеням преступного мира, то есть шел в пагубу, но и людей, которые пребывали со мной и вокруг меня, шли также со мной в пагубу. Вы знаете, это страшно, конечно, об этом я не хочу говорить много, мне не хочется вообще вспоминать и говорить, древнее прошло, да, все новое, кто крестит, тот новое творит. И все слава, просто хочу рассказать о славе, милости Божьей, которую он пролил ко мне, как Павел говорит, изверг, вот действительно изверг, который был в свое время, потому что сердце было настолько ожесточено. Более 20 лет провел в лагерях, и зонах, и в тюрьмах. Последний срок был 13 лет особого режима. Вот. И вы знаете, вот эти все такие пороки, которые в этом мире, и блуд, разврат, сигареты, наркотики, сквернословие, алкоголь, азартные игры, все-все-все, что дает вот это свиное, вот это корыто, вот эти рожки, вот это все, вот эти пороки, вот эти грехи, они как бы были друзьями моей души, и настолько было сплетено. Ведь Бог создал человека по образу и подобию Божьему, как личность, как человек. Вот эта личность настолько была втоптана, растоптана, дьявол растоптал вот в этих грехах, этот клубок змеиный такой, и невозможно было различить, где вот я как личность, как человека, где вот эти грехи. То есть вот так продолжалось интернаты, срок, лагеря, и вот в один из таких сроков, который получил наказание, я отбывал в коме СССР, в колонии строгого режима, и мне уже оставалось где-то месяцев 7 или 5 до освобождения, и я совершаю еще одно преступление, будучи находясь в лагере, и уже находясь в камере последственных, я как-то открылась дверь в один из дней, и зашел парень такой, он как-то сразу отличаться стал, то есть видно, что он отличается от всех других остальных, потому что все такие какие-то хмурые, злые, озадаченные, озабоченные. То есть свои 40 не окончились, а тут новые. И тут как-то каждый думает, как ты уйти от ответственности. А он зашел с такой улыбкой на губах, улыбается, такое лицо светлое, глаза сияют. Я сперва думал, потому что я много видел, что действительно так люди сходили с ума, когда дают 40 наказания большие, или вот дальше ничего не оканчивается сроки, и действительно помешаться рассудком. И я, в принципе, так и подумал, что человек больной, видно, психика, что-то не в порядке, улыбается. Ну, думаю, пускай улыбается. Ну, он так со всеми поздоровался, познакомился, и мы заметили такую тенденцию, что он утром, днем, вечером, наносили там нары такие были деревянные, он становится на колени
и молятся. Но это сразу стало ясно, что он улыбается, что верующий человек. Потому что я в лагерях видел там верующих людей. Ну и сразу пришла такая мысль, знаете, что ну, если верующий, что он здесь делает? Тут сидят люди, которые еще свои 40 не досидели, а и уже новые тут, значит, он совершил преступление, какой он верующий. Ну и сразу такие мысли пошли, что администрация якобы могла подсадить под видом верующего, чтобы какую-то информацию получать и докладывать, естественно. Ну я так к нему подошел, там решили разобраться, просто я сказал, что давай я сам поговорю, в общем, решим вопрос сейчас. Я к нему подошел, мы с ним поздоровались, и так, я говорю, как тебя звать? Он мне сказал, что его звать Виктор. Я говорю, ну Виктор, ты Виктор, там имена-то я вообще-то, в принципе, ни о чем не говорили, ты когда близко кого-то знаешь, я говорю, назовись, как тебя там назвали, ну по кличке, да. Он называется, и вы знаете, я слышал об этом человеке, что он тоже одно время он был одним из авторитетов в преступном мире, он, его последний срок был 9 лет, и он 6 лет как-то сидел, потом пропал. И спрашивали, где он, сказали, что он, ну, Библию читает, Бога поверил, с ума сошел, в общем, все пересидел, видите, ну, у него много было тоже отсиженного. Ну, и так он об этом как-то все затихло. Тут я его вижу вот так вот, глаза в глаза. Я говорю, слушай, Витя, ты что, в Бога веришь? Он говорит, ну да, верю. Я говорю, а что ты тут делаешь? Я не понял, я знаю, я говорю, верующих встречал, они не курят, даже матом, говорю, не ругаются. А тут, я говорю, ну, говорит, ну, вот так получилось. Я говорю, ну, получилось. Я говорю, что-то мне непонятно. Я говорю, понимаешь, что такой вопрос стал, кто ты и что ты, то есть в плане того, подсадили тебя, не подсадили. Давай ты расскажи, как там все это произошло. И что ты бежал-то? А, нет. Он говорит, за что ты сидишь? Он говорит, да побег ушел. Я говорю, не понял, а что ты бежал? Он говорит, да надо было там по кое-какому вопросу. Я говорю, давай открыто, потому что это, ну, для меня это ничего не говорит. И вот он мне говорит, что он ушел в побег для того, чтобы принять водное крещение. Я думаю, не понял. Ну, на тот момент, ну, как водное крещение принять, побег ушел, водное крещение принять. Я говорю, слушай, сюда внимательно, я говорю, давай сначала, я говорю. Он говорит, ну, когда, говорит, уверовал в Бога, подожди, Бог где-то он там, ты там здесь, ты говори за себя, Бога оставь там, пускай там. Он говорит, я тебе за себя говорю, говорит, ну, когда я уверовал в Бога, я говорю, Витя, мы договорились, ты за себя говоришь, Бог там за себя, и все нормально. Он говорит, ладно, хорошо. И опять начинает и говорит, когда я уверовал в Бога, думаю, ну что с ним тут спорить или там припираться, мы тогда вечером будем. Вы знаете, потом в дальнейшем в жизни, если вот эти моменты из памяти Бог так доставал, когда человек, будучи находясь один, там нас было около 25 человек в этой камере, такой прокуренный, все злые, он не боялся говорить о том, что он христианин, о том, что он верующий, хотя он знал, что много на него было озлобленных, много кто хотел свести с ним счет еще по той жизни. И он говорил это открыто. И он говорил с радостью в глазах, с сиянием, такой свет от него исходил, такая радость, такая улыбка на глазах. Он как ребенок восторженно говорил о Христе. Он восторгался этим, он этим, ну, не как гордился, но я имею в виду, восторг такой был, что он христианин, что действительно он дитя Божие. Вы знаете, это слава Богу. И вы знаете, что когда я вот так услышал, что-то вот как пригвоздило, как будто пригвоздило к месту, не давало уйти. Может быть, другое место, я бы сказал, ну, не стал бы слушать и ушел, а тут мне что-то какая-то сила действительно держала на этом месте. И когда он говорил, что, я говорю, так подожди, я говорю, ты что там, подкоп сделал, перепрыгнул, я говорю, может, ты, ну, начал как бы, я говорю, может, ангел тебе спустился там, перенес на крыльях, он говорит, нет. Говорит, просто, я говорю, когда уверовал в Бога, стал переписываться с поместной церкви с братьями, и они мне писали, что такого числа они заключают водный завет, принимают водное крещение, и дело в том, что я говорю, мне так захотелось, говорит, водное крещение принять, и я стал молиться, говорит, ночами посты брать, плакать, плачу, говорит, на коленях стою, моляю Бога, но для меня это было непонятно, ну как плакать, на каких коленях, еще в том мире, когда, ну как-то на колени встать, столько надменности, столько гордости, перед кем там вставать, вот, и вот. Я знаю человека по той жизни, я не мог никак понять, как плакал он. Ну, плакать он кого-то мог заставить другого, там, морально или физически, ну, чтобы самому, потому что я знаю, слышал о нем, он слышал обо мне на коленях, тем более, какие-то посты, думаю, вышки, что ли, с автоматами, солдаты стоят, посты там, ну, брать, как брать, вот. И вот так я его слушал, и не мог даже ему ничего сказать. Я говорю, подожди, я говорю, что дальше? Ну, что, говорит. Как-то утром просыпаюсь, на улицу выхожу, идет смена. Я говорю, да я ее каждый день вижу, смену. Меняется ночная смена, охрана внутренняя. Я, говорю, пошел, я говорю, куда? К ним. Я говорю, зачем? Ну и вышел, я говорю, куда вышел-то? На улицу, я говорю, как вышел? Ну, вот знаете, вот ты не знаешь, там, вот подойти к вахте,
электрозамки двери, там камеры стоят. Нажимают они звонок, вот смена меняется, дверь открывается, они заходят, решетчатые двери такие. Там мне рассказывают, что вот... И вот, будучи вот так забегая вперед, когда был следственный эксперимент, и когда у него спрашивали, следователь спрашивал у смены, он говорит, этот человек выходил с вами? Они говорили, нет, этого человека с нами не выходил. Он говорит, а чем ты докажешь, что ты с ними выходил? Он говорит, ну как, гражданин прапорщик, вот вы говорили там рыбалки, вы там подходили к стеклу, говорили то-то, вы то-то. И вы знаете, он, что самое главное, он слышал любого и каждого из них, кто о чем говорил. Они находились в разных точках помещения. Они друг друга не слышали. Но у него до того был обострен на тот момент слух, и он вот это слышал. И вы знаете, и он пересказывает вот именно то, о чем каждый из них говорил. И следователь говорит, ну вот вы говорили об этом? Они говорят, да, мы об этом говорили, но его с нами не было. И вот, и потом, будучи, уже так молился, когда Господь через слово стал открывать, когда Христа хотели побить камнями, и он проходил мимо них, когда апостолы, ученики, такие же моменты были, ситуации в жизни, и Бог закрывал просто глаза. Закрывал глаза и закрыл глаза на тот момент охране, и человек вышел. Он вышел, и я ему говорю, Эрю, подожди дальше, что? Он говорит, я пошел на вокзал. Эрю, подожди, у тебя что, одежду там привезли, документы, деньги на дорогу? Он, да нет, говорит, бирку оторвал там и пошел. Я говорю, ну и что? Ну и сел, поезд поехал. Я говорю, да подожди, там проводники стоят. Я говорю, что ты мне тут рассказываешь? Они же билеты проверяют. Он говорит, ну проверяют, но я просто сказал здрасте. Она мне говорит, здрасте. Ну я зашел, сел, я говорю, там же с билетами люди, места. А я, говорит, просто сидел, говорю, Господи, если сейчас кто подойдет с билетом, я уступлю. Ну я сейчас отдохну немножко. И вот так он всю дорогу вот, с Коми СССР до Юго-Западной Сибири, Алтайского края, он доехал через Москву, ни один милиционер, ни один контролер не подошли, не спросили ни документов, ни билетов, ни что. Вот так Господь вел вот в этой зэковской форме, вот в этой он ехал там в костюме. И вы знаете, когда он приехал туда, там телефонограмма пришла, что совершен побег особо опасным преступником, но он все равно же там не верит, что сразу верующим там или какой-то. Вот. И знают, что прекрасно он знает эти законы, знает, что его будет засада, будут знать, будут арестовывать. Ну и знают, что он домой не придет, а пойдет на какие-то притоны, там, к друзьям, товарищам или еще кому-то. И они начали там его искать. А двоих молодых оставили дома. Ну, говорит, утром снимем там вас, посидите, кофе попейте. И звонок в дверь, они открывают дверь, и вот Виктор приходит. И они в таком удивлении, говорят, слушай, ты же убежал. Он говорит, да не, я домой пришел. А что ты пришел? Он говорит, да вот на крещение надо принять. Они говорят, заходи, сейчас врачи приедут, таблеточек примешь, успокойся, все нормально. Он говорит, подождите, у меня времени нет, вот пастору позвоните, он вам все объяснит. Он дает телефон пастора, и они звонят по местной церкви, он приезжает, пастор, и они говорят, вы знаете этого человека? Он говорит, я его в лицо не знаю, но вот если у него фамилия такая, то у нас братья переписываются, ну, ведут тюремное служение, переписку с заключенным, с осужденным. И вы знаете, и они говорят, да, это он говорит, значит, что он? И они стоят в растерянности такой, у них по инструкции ему надо было одеть наручники и привезти в РУВД там, или в отдел, или куда. Они спрашивают у пастора, что нам с ним делать. Он говорит, ребята, я не знаю, что вам с ним делать. Спросите его самого. А он услышал это и говорит, отпустите меня, говорит, я приму водное крещение, и я приду потом. И вот единственное, что один из них спрашивает, говорит, точно придешь? Он говорит, точно приду. Честное слово, он говорит, честное слово, они уходят. И вы знаете, вот церковь тоже молилась, и там осталось сколько-то дней до заключения водного завета, заключения с Богом, водного крещения принятия. И они молились, и чтобы Бог положил, потому что человек, да, он был преступник, он покаялся, Бог его простил, но вот опять он совершает побег, это грех, как вот поступать, как быть. И ни одному, никому в церкви, ни пасторам, ни деканам, никому, ни братьям, ни сестрам, не было ни грамма сомнения. Он его допустили до водного крещения, и вы знаете, вот он приходит, на вокзал они его провожают до управления, потом на вокзал двоих конвоиров дали ему в штатском, провожают до поезда, они молятся, церковь с ним вместе, и подходит старший, ну, конвой, ему говорит, слушай, ты дорогу обратно знаешь? Он говорит, знаю. Доедешь сам? Он говорит, доеду. Ну, на документы, в общем, приедешь, скажи, чтобы там позвонили, что все нормально, ты доехал, чтобы... Ну, это как отец сына через две остановки к бабушке провожает, да? Приедешь, скажи бабушке, чтобы домой позвонила, чтобы мы с мамой не волновались. Вот, это через всю страну. Он берет документы, приезжает в колонию, звонит в свою зону, выходит дежурный помощник начальника караула, майор. Я не смеюсь никогда над этими людьми, я понимаю, потому что я сам сидел
в голове моей думаю, ну бред какой-то. Но сердце, ну, быстрее не понимаю, а чувствую, что правду говорит. Я не могу выйти. Он выходит, о, что ты тут делаешь? Он говорит, как что? Говорит, в зону пришел. Да ты же убежал. Говорит, да вот он, я стою. Ну и не пускаю. Говорит, слушай, а кто тебя привез? Он говорит, да никто, один пришел. И документы дает. Ну и листает документы, говорит, о, а где этот конвой? Где эти двое? Он говорит, дома остались. Ну вот как вот поверить, да, дома остались. Ну, вызвал наряд, его завели в одиночную камеру, закрыли, стали там звонить, через неделю дозвонились, подтвердилось, что все живы-здоровы, но все равно уже побег есть, в журнале заключение есть, надо судить. И вот он, этот человек, попал к нам в камеру под следствие, и вы знаете, вот я первый раз от него, через его уста, Бог проговорил, слава Богу, сердце мое, вы знаете, действительно, он взял просто всего, когда я с ним разговаривал. Мне было легко разговаривать, я не знаю, Бог так открылся, то есть открыл меня. Господь знает каждого из нас характер, каждого из нас сердце, Он знает, кого и когда, в какое время посылать, чтобы мы могли услышать. Чтобы мы могли услышать, и вы знаете, Он проговорил сердце, и когда спросил, что ты думаешь, я говорю, да что думаю, что ты ведь, я не знаю, что мне думать. Дом тюрьма, 48 болезней неизвестной науки, и гастрит, и язва, и гепатит печени, и почки куриные, слепота, и бронхит хронический, и пневмония, и там, и еще. Я говорю, все равно сейчас вам дадут еще срок, я говорю, я уже все равно не выводу даже по здоровью. А он говорит, слушай, ну ты как, вообще ты сам-то в Бога веришь? Я говорю, ну конечно верю, ну как вот сейчас вот у нас вот в Беларуси, я с Беларуси приехал, спросили Бога каждого, и каждый скажет, конечно верю, а потом говорит, а какой вы веры? Ну и понимаешь, что человек веру выбрал, православную, католическую или протестантскую, он не в живого Бога, да, вот взял себе. Вот. И я говорю, и у меня тогда было, я говорю, я по-своему верю, у меня своя вера, все нормально. Он говорит, ну а ты знаешь, что такое Иисус Христос был? Ну я-то Библию читал, как-то прочел, думаю, что они там нашли, ну для себя, для интереса. Ну и читал там, что он Сын Божий там, я говорю, ну знаю, конечно. Он говорит, ну кто, я говорю, ну как кто, Сын Божий? Он говорит, ну как вот я с ним отношения? Я говорю, да нормально, вроде не ругались. Вот. И вот сейчас так, кстати, все множество думают, что нормальные отношения, работа, дом, семья, там, ну где-то выпиваю по праздникам, там, ничего не хулиганю, и все нормально, у меня с Богом. Вот такое вот обольщение вот страшное в мире, действительно, настолько страшно все. И вы знаете, я тоже ему сказал, я говорю, да нормально. Он говорит, да нет, не нормально, знаешь, говорит. Так что, как ты живешь вот этими делами жизни, если понимаешь, ты показываешь обратную сторону, ты показываешь то, что ты вообще с Богом не знаком, понимаешь. Он тебя знает, ты его не знаешь. Я говорю, а ты, говорит, понимаешь вообще, что для чего Христос приходил? Я говорю, ну и что ты мне хочешь сказать? Он говорит, да он приходил ради тебя, я говорю, не понял. Он говорит, да ради тебя приходил. И вот у него такая синенькая книжечка на возле, да, псалтарь Гедеоновского. Тут он открывает, и говорит, вот смотри, написано, да, 16 стих, 3 глава Евангелия от Иоанна, да, говорит. И он мне читает, написано, да, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий у него не погиб, но имел жизнь вечную. Он мне читает, вот видишь, Бог так тебя, говорит, возлюбил. И он как бы мне в индивидуальном, в личном плане, говорит, возлюбил, что Сына Своего, говорит, послал ради того, чтобы ты не погиб здесь, понимаешь, а имел жизнь вечную. Я говорю, ну ты откуда знаешь? Он говорит, так вот он сам говорил. Я говорю, подожди. Я говорю, слушай сюда. Я говорю, а тебе тоже он говорит? Он говорит, и ради меня он пришел, ради их. Я говорю, ради их. Ну как такая вот надменность, глядя вниз на всех остальных, они были где-то чуть ниже, там, в моих глазах, ниже меня. Он говорит, ради их. Я говорю, ладно. И вы знаете, вот здесь вот действительно, я вот так вот, чуть так, сглаживая свое свидетельство, вам скажу, что ни власти, ни семья, ни друзья, ни общество, ни школы, ни интернаты, ни тюрьмы, ни лагеря, ни срока, ни карцера, ни помещения карцера, типа ничто, ни вот эти ломки, какие проходил, это я не хвалюсь, я просто говорю, ничто не могло сломать и переделать меня. В тот момент, в тот день конкретно пришел Христос через этого человека. Коснулся сердца, вы знаете. И действительно, вот это чудо. Слава Богу. Если бы кого-то сейчас, друзья мои, они просто смотрят как-то в осторожность, какое-то выжидание, они до сих пор не могут понять и поверить, зная, кто я был и каким я был, и что было внутри меня. Это только может Бог сделать. Это действительно может сделать только Бог, слава за все, Господи. И вы знаете, этот день, я говорю, что мне делать? Он говорит, молись, говорит, видишь, даже, ну, Господь, говорит, ты будешь цель, кто призывает имя Господне, спасется, я говорю, за тебя буду тоже молиться.
И вы знаете, я говорю, слушай, напиши мне две молитвы, пару молитв. Он говорит, какие? Я говорю, ну как там у вас? Ну, я думал, православные, там, Жеси, на небеси, там, я говорю, как вы там? Он говорит, слушай, сюда. Ты, говорит, с отцом по бумажке разговаривал в детстве. Я говорю, да никак, нормально разговаривал. Он говорит, Бог, ты живой, отец, понимаешь, небесный, он живой. Говори, он, и вот знаете, вот все равно такая вот мысль, да, дьявол никак не отпускает, никак никому не дает. И сейчас с многими встречаются, тоже говорят, а ты Бога видел, а ты мне покажи Бога, и я тогда поверю. И я ему тоже говорю, слушай, ладно, хорошо. И вот здесь меня, все, я вроде принял, и начал в сторону такой ход. Я говорю, ты Бога сам видел? Он говорит, ни секунды не задумываясь, он мне отвечает, говорит, ты радиацию видел. Я говорю, не понял. Он говорит, ну ты знаешь, что радиация есть? Я говорю, ну знаю. Вкус, цвет, запах, трогал, муж, кусал, пробовал. Я говорю, ты что, смеешься, что ли? Он говорит, а ты что, смеешься, если написано, Бог есть Дух, ты что, говорит? Ну, дунь, поймай воздух, дай мне его подтверждать. Бог Дух, ты понимаешь, он здесь, говорит, среди нас присутствует. Где двое или трое, говорит, там я посреди. Видишь, он здесь. И вот так он мне раз прям поставил перед такими фактами, я же как-то потерялся, так по сторонам думал, может, действительно я здесь. Я говорю, ну, не знаю, ладно, говорю, ты молись, потом я помолюсь. И вот здесь, вот в этот день, действительно, я лег, просто накрылся телогрейками, чтобы никто не видел. И я думаю, ну, ни разу не молился, и я думаю, ну, как молиться, о чем молиться? И когда действительно я лежал, уже хотел сказать Господи, ну, давай, я говорю, ты меня не знаешь, а тебя. И когда я просто сказал Господи, и здесь вот действительно вот эти слезы, слезы так хлынули. Я испугался, я вам скажу честно, я испугался. Я не испугался, что я сказал Господи, или кто-то, что я буду, а испугался вот этих слез. Я никогда так не плакал, у меня тогда никогда не было таких слез. У меня были слезы такой ненависти, злости к кому-то, кто-то мне там что-то сделает, я его не могу достать. Я плачу, говорю, я тебя все равно поймаю. Вот. Но чтобы вот такие вот, как свечка горит, огонь вот горит, свеча тает, и тает, тает, и я так таю, да. И я как бы со стороны увидел себя. Ну, в своих глазах я был такой надменный, напыщенный, такой, ну, авторитетом. Вы знаете, когда власть над людьми имеешь, и люди смотрят тебе в рот, то это такое... такой как бы снисхождающий, что ли, такой. Оттуда как воздушный шарик стал сдуваться, сдуваться, сдуваться. Я так смотрю, такой какой-то мерзопакостный, такой грязный, какой-то маленький, вообще никчемный, вообще никто и звать никак. И я ощущаю, я не видел ни физическим зрением, ни ухом не слышал, но такое ощущение присутствия кого-то и такого великого, что такой страх, вот действительно вот этот ужас, его невозможно просто перестать. И ты не знаешь, как ответить, потому что ты внутренне понимаешь, что ты полностью не сможешь этого ответить. И такой ужас наполнен, ну и в этот момент вот действительно какая-то вот такая теплота стала разливаться, и кто-то как вот ребенка на руки взял, и так вот, и как бы вот так вот сердце такое, успокойся, не бойся. Я все знаю, это я знаю, что ты сам не хотел. И такой вот успокоительной мыслью говорю. И вот здесь я стал говорить с Господом, вот здесь я действительно имел с ним встречу. Я стал говорить ему, я ему сказал, а этот человек мне сказал, чем больше будешь правды говорить, тем больше он тебе будет помогать. Я ему сказал, Господь, я не буду тебе врать, я не хочу лицемерить. Буду я тебе верить, не буду я тебе верить. Но он говорит, вот так, так и так. Я говорю, ты видишь мою жизнь. Ты видишь мое состояние, говорю, ты видишь мое положение, так и так. Я говорю, я не хочу, я хочу спокойно жить, иметь семью, работать. Я говорю, Михаил, не трогай, чтобы тебя не трогали, все мне надоело. И знаете, вот с того момента Бог стал работать, сердце мое. Слава благодарение за все Богу. Знаете, вот эти, когда я начал читать слово, это было в 93-м году, 5 лет, у меня была такая, Бог за меня, действительно, такая брань за меня была, такая духовная. И 5 лет вот этих, проводил меня. И уже в 90-м году полностью я сказал, Господи, все, я твое, я не могу. В 96-м я говорю, я все, не могу и не хочу больше ничего. Вы знаете, и стал читать слово, стал молиться. Бог стал отвечать на молитвы, стал отвечать через слово и словом. И читая как-то, где написано, что все грехи, болезни не учить, взял на себя тело, он вознес на крест своим, и вы знаете, я говорю, Господи, ну как это так? Ты мои болезни, мои грехи, болезни немощи вознес на крест, а я говорю, стою, как это, ну у меня столько болезней, я говорю, ну дай мне здоровье, как у младенца, вот ребенок рождается здоровый, говорю, ну возьми, тебе же можно, как из машины выкидывают мотор новый, вставляют все капиллярчики, вот эти там сосудики, я говорю, ты же меня соткал в чреве матери, вот написано, я говорю, ну ты же знаешь, я говорю, заменник, ты же можешь все сделать, замени, убери эту гниль, я говорю, поставь новый, я хочу жить, я говорю, прославляю тебя, вы знаете, я молился, мне давали диету по здоровью, я как-то смотрю в списке, нет моей фамилии, прихожу к врачу, он говорит, а ты анализы сдавал, я говорю, сдавал, он говорит, ну завтра придешь.
прихожу, он говорит, ну сегодня не будьте диеты. Я говорю, как не будь диеты, у меня столько болезней. Он, да иди, говорит, у тебя здоровье, как у младенца. Я говорю, как у младенца? И осекать, у меня идет озарение. Откуда он может знать, что я прошу у Господа в молитвах, ну, чтобы дал здоровье, как у младенца? Здесь у меня пришло такое понимание, что я действительно Бог, я получил исцеление от всех этих болезней. Слава Богу. Вы знаете, 33, вот так же 33 года и курил тоже. И говорил, и говорю, Господи, ну я знаю, это грех, я знаю, что это грех, ну освободи, молюсь и курю. И мне просто, и я говорю, Бог, ну почему ты, когда встал вот так в молитве, я говорю, ну почему ты не даешь от этого спать, а почему? И он говорит, чем больше будешь правда говорить, тем больше буду помогать. А по плоти мне нравилось курить. Я какое-то удовлетворение, удовольствие получил. Я говорю, вру, Господь, вру. Вру и лукавлю. Да, плоть моя хочет еще, удовольствие получает. Но я знаю, ничто нечистое не войдет в Царство Божие. Освободи. И на 10-й день буквально я уже ловлю на мысли, что ни одной сигареты. А я говорю, дай мне такое отвращение, чтобы я вообще боялся прикоснуться к ним. И я как-то смотрю на пачку сигарет, и у меня такое впечатление, как будто мне был рак, вырезали раковую опухоль, а эта пачка сигарет – это раковая опухоль, а сигареты – это раковые клетки. Если я не только закурю, возьму, через, даже в руки возьму, через поры просочится, и я умру. Ну, кровь, будет заражение. Я несколько лет боялся вообще прикоснуться. Сейчас возьму такую брезгливость. Матом ругался тоже, жаргон, мат, два слова все знал, слушай сюда, жаргон, мат, мат, жаргон, мат, мат, жаргон. Я говорю, Господь, я говорю, ну не могу, ну молиться начинает вырываться, все, я так мучился, я говорю, дьявол настолько трепал. Я говорю, встань мне перегородочки, закрывай вообще, чтобы я лучше не мой буду. Или говорю, забери меня вообще душу, ну не могу я так себе. И вы знаете, как-то я с приятелем гулял, он мне что-то рассказывает, ну что, я говорю, слушай сюда, и задыхаюсь, думаю, да что такое? И понял, перегородка стоит, я не могу дышать. Я же ему не объясню, он говорит, муж, врача вызову сердце. Я говорю, ну я же не скажу, перегородочка стоит, скажешь, больной на голову, что ли. Вот, и я отошел, говорю, Господи, я благодарю тебя, дай воздуха и сделай так, чтобы я вообще до конца прогулки не разговаривал ни с кем. Я только ходил, там головой махал, мне когда спрашивали, я говорю, ну зуб болит. И вот полгода я вспоминал хорошие, нормальные слова, чтобы заменить дьявола стирать. Вы знаете, в заключение не буду задерживать действительно долго времени. Я вам хочу сказать, Иисус вчера и сегодня во веки тоже. Вы знаете, Он и сегодня дает исцеление. Вы знаете, многие говорят, но как это так? Ты не говоришь, что ты вот исцеление, потому что многие молятся, не получают. А я говорю, и слава Богу, потому что Бог не только через исцеление, что полностью исцеляет, Он может и сделать это, но еще человек не знает, что через его даже где-то болезнь. Он еще больше может прославиться. И прославляется, я знаю таких братьев и сестер, которые действительно на них вот смотришь и думаешь, я исцелен, да, я исцелен, дай аминь. Но вот что, как Бог через них прославляется. И вы знаете, еще больше, я говорю, Господи, ну дай мне так же, дай мне такое же еще больше рвения, чтобы я тебе служил, чтобы через меня ты прославлялся, как через них. Я никого не оставлял, не это. И в заключение... Действительно, я вот хочу закончить тем, что сейчас, когда я вот выходил, освобождался, я просил Господа, Господь, я говорю, да, ну, сделай так, чтобы я мог тебе послужить, мог тебе прославлять, не о себе говорить о твоей славе, о твоем величии, о твоем могуществе, куда мне, где, как, какой церкви, что и чего. Вы знаете, Бог сказал через слово, что когда Христос исцелил, да, и бесноватый, много я слышал братьев тоже свидетельствует, и не только, я думаю, я не понял, мы же вроде не сговаривались, действительно Бог проговаривает. Когда он исцелил ее, он хотел идти за Христом, Господь ему сказал, возвратись в дом свой и расскажи, что Бог сотворил с тобой. То есть не о себе, кто ты там, что ты, чего ты был, а что Бог сотворил, какую милость тебе проявил. Ну, дом мой не тюрьма сегодня, мой дом на небесах, слава Богу. Я говорю за то, что действительно к тем людям, вот к этим, когда вот с Минска выезжаю, я живу в Минске, и свалка у нас за городом, вот такой ассоциации, что вот эти зоны лагеря, тюрьмы, наркологические диспансеры, тубдиспансеры, вот эти вот свалки, куда вот кидаю души, вот эти человеческие души, никому не нужны. Никому не нужны, но Христу они нужны. Они всегда были нужны. Через служителей, через братьев, которые туда приходят, Он касается сердец, Он очищает, освещает, Он спасает эти души. И я благодарю Бога моего, который дает такую возможность сегодня служить Ему через это и словом, и свидетельством, и слава Богу за это. Вы знаете, долго, и каждый из вас мог бы каждые 24 часа благодарить за все, слава Богу, Господу нашему Иисусу Христу. Будьте благословенны, братья. Thank you.
крылья в детстве, как снег таял, и я печально провожал. Казалось, мне зима проходит, казалось, но я проходил. Казалось, мне зима проходит, казалось, но я проходил. Смотрели летом, улетали журавли в теплые края. Казалось, мне они летают, но улетали мои года. Казалось, мне они летают, но улетали мои года. На берегу стояли волны, воды с любовью провожал. Казалось, мне вода проходит, казалось, но я проходил. Казалось, мне вода проходит, казалось, но я проходил. Я бой часов так часто слушал, от его спешки унывал. Казалось, мне время проходит, казалось, но я проходил. Казалось, мне время проходит, казалось, но я проходил. Сейчас лишь сознаю, Господи мой, пустое прошлое мое, потерянное мною время мне не вернут теперь ее. Потерянное мною время мне не вернут теперь ее. Потерянное мною время мне не вернут теперь ее. Слава Господу! Бог посилає дощ, сніг, і Біблія каже, назад не повертається. Бог в своїй волі положив, щоб ішов дощ. І разом з тим дощ благодаті зливається на це собрання. Слава Ісусу! Алілуя! Я віру, Бог буде обновляти, прощати, милувати, спасати, оздоровляти тіло, визволяти тебе від того положення депресійного, яке прийшло до тебе, бо він є присутній сьогодні на цьому місці. Амінь! Я так впевнений, небо не дивиться равнодушно на це собрання. Слава Ісусу! Алілуя! Жив Бог! Слава Ісусу! Ава Отче! Хай Дух Божий працює в нашому собранні. Амінь! Щоб на твоєму, в твоїх устах, Ава Отче, на твоєму серці було, Ава Отче, молитовне положення. Господи, подай від престола благодаті твоєї. Слава Ісусу! Алілуя! Я постараюсь бути коротким. На моєму серці положилося прочитати із дій святих апостолів, 16 глава, 31 стих. Вони же сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дом твой». Ава Отче! Віруй в Господа! Господь хоче бачити в життю твоєму святую, живою віру, щоб виконував волю Божу, не додавав, не віднімав до слів євангельських і словами, і життям. Тому що Господь вникає во все
діла чоловічі. Свій час Бог вибрав Павла. І він разом з силою йшли їм місіонерські путешествия, благовістили Слово Боже, і Бог сильно употребляв їх. І сталося так, одної ночі Бог послав йому сновидіння, і муж македонянин пристав до нього і говорить: прийди, поможи нам. Прийди в наші пределі, поможи нам. Тому що багато людей в гріхах, в беззаконнях, хвороби, одержимості. Люди ходять в темряві, мучаються. Ава Отче, чоловік Божий, з яким Господь, з яким сила Божа, Ава Отче, прийди, поможи, поможи нам. Поможи нашим дітям, поможи юнакам, поможи дівчатам. Де дійсно, як сьогодні говорилось, ми бачимо, яке положення на нашій Україні. Ава Отче, ну є сила у Господа, є поміч у Господа, є спасаючий і люблячий Господь. Вже в Філіпах, це вже в пределах македонських, жінки слухають, і Господь касається. І одна жінка із города Фіатір, на ім'я Лідія, торгувавши баграницею, її серце відкрилося, щоб слухати, що говорить Павел, і вона прийняла вістку євангельську. Хрестилась сама і весь дім неї, і убедительно просила і говорила, щоб мужі Божі зайшли в неї дім і там жили. І сталося, коли вони йшли в молитвений дім, одна служанка, яка мала дух нечистий, дух прорицання, йшла за ними і кричала. І Павел, маючи дар розлічення, зрозумів, що це нечистий дух, мучає, і навіть говориться, що вона надоїла їм. І тут він произніс слова іменем Ісуса, звільнив її від нечистого духа. І коли побачили Господа неїни, що лишились доходи, вона употребляв її дух нечистий, диявол, великий доход вона приносила господам своїм. І тут вони побачили, що лишилися доходу, і восстали проти мужів Господніх. Тут на площаті їм там і воєводи побили, кинули внутрішню темницю. І ось таке положення тих, яких Бог призвав на працю, яких употребляв Господь. Жив Бог Саваоф, Ава Отче. І тут внутрішня темниця, кажуть, потрібно розчаруватися, війти в яку-то обіду, розмишляти, говорити, знаєте, які-то речі. Ну, дійсно, соответственно того положення. Побили, насміялися. Ну, мужи Божі бодрствують, з ними Господь. Слава Святому, алілуя, за правду, за Ісуса. Біблія каже, що блаженне ізгнане за правду, гоніме за правду. І каже, радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода на небесах. Слава Ісусу, алілуя. Можливо, твоє положення, можливо, не люблять тебе люди, як Біблія каже, понесуть час разом з ними в ділах тьми. Ну, є велика нагорода на небесах. Амін. Слава, є радість Божа, слава Ісусу. Слава Ісусу. І дивіться, яке положення було. Около полуночі Павел і Сила, молясь, воспівали Богу. Внутрішньої темниці, ноги забиті в колодах. Або Отче, побиті праведники. Людська ненависть згрянула на них в один момент за правду, за добро, яке зробили. Молясь, воспівають духом, слава Ісусу. Тебе употребить Бог, коли, можливо, зустрінуть угрози, побої, но ти лишишся праведником і праведницею. Алілуя! Ти можеш благословити ближнього свого, живущих з тобою. Ти можеш благословити ворогів. Тебе употребить Бог. Алілуя, амінь. Небо не буде дивитись равнодушно. Алілуя, амінь. Молясь, воспівають духом. Алілуя, амінь. На це все дивиться Господь. Ава Отче, слава Святому, зробився сильний землетрус, і двері в темницю всі відкрилися. А темничний страж думав, що всі убігали, взяв меч і хотів умертвити себе. Знаєте, якби іншим розбійникам, дійсно, які дихають злом, сказали б, скоріше роби то собі, то дай тобі дорога. Но праведники бодрствують, самогубці царство Божо не наслідують. Не роби цього собі! Не роби цього собі! Алілуя, амінь! Жив Бог Саваоф!
Біблія каже, не вбий. Сьогодні багато людей вбивають себе наркотиками, сигаретами, людською злобою, ненавистю, всяким вченням ворожим. Є спасаючий Бог. Алілуя, слава Ісусу! Є спасаючий Бог, є добрий пастир на цьому місці, слава Ісусу! А що мені робити? Віруй в Господа! Алілуя, слава Ісусу! Віруй в Господа! Будеш спасений ти і весь дім твій, слава Ісусу! Алілуя! Якби не Господь, я не знаю, яке б здоров'я моє було би, я не знаю, яке положення моє було би, я не знаю, яке положення моєї дружини було б, моїх діток, але на поміч приходив Бог, бо я вірую в Нього, алілуя, амінь, слава Ісусу! Ава, Отче, Він зцілив мої очі, алілуя, амінь! Коли я був лежачий, дзвонили до мене, дивувались, як так? Ми приходили, молилися, і хвороби уходили, не потрібно було йти в лікарню, а тепер ти лежиш, Ава, Отче! І що я можу сказати, що я щось значу? Значущий Господь! Алілуя, слава Ісусу! Алілуя, віруй в Господа! Ава, Отче, будеш спасений ти і весь дім твій, слава Ісусу! Алілуя, амінь! Алілуя, амінь! І Ава, Отче, Бог так дав! Ава, Отче, що цей страж увірував і весь дім його! Алілуя, прийняли Слово Боже, зробили гостинність для рабів Божих! Ава, Отче, і возрадувались, що увірували в Господа, слава Ісусу, алілуя, амінь. Серце Ліди відкрилося, щоб внімати тому, що говорить Павел. Чи відкрито твоє серце, щоб приймати слова Божі, амен. Якщо відкрито, алілуя, амінь, сам Син Божий приходить до тебе і вечеряє з тобою, алілуя, амінь. Дає слово життя, алілуя, у вірі, хвороба твоя оставить тебе, ти прощений підеш. Алілуя, слава Ісусу, депресійне положення оставить тебе, алілуя, амінь. Приймай слова Ісуса, тому що поміч Божа іде до тебе в даному собранні, слава Ісусу. Алілуя, амінь. Ава, Отче, Дух Божий, об'єднай серця рабів твоїх, алілуя, амінь, щоб як четверо взяли цей народ, алілуя, амінь. Ремене готала фаталаудас і до Ісуса, слава Ісусу. Ава, Отче, алілуя, амінь. Цих четверо не могли зупинити, ніщо не могло зупинити. Ава, Отче, несуть до Ісуса. Слава Ісусу. Ава, Отче, криша зломана, опускають до Ісуса, відя веру їх. Прощаються гріхи тобі, Ава, Отче, а тепер бери постель свою і вже здоровий і зцілений. Іди додому, алілуя, амінь. Ава, Отче, слава Ісусу, я впевнений, Ава, Отче, що в рабів Божих, подвізаючих, алілуя, амінь, є віра Божа, амен, слава Ісусу, амен, Ава, Отче, відя веру їх, слово істини, дух правди, сана. Я собрав вас, синовя і дочери мої, Ава, Отче, насліддя моє, творення моє, даби дати вам своє питання. І так прийми слова Господні, точного Духа Божого, Ава, Отче, даби тебе і жить, приймає благословення Божє. Єсть провірка, марава на сакримена. Ібо є провірка моя, Ава, Отче, в даному служенні, і я знаю вас, Ава, Отче, насліддя моє, творення Божє. Сокрама, сальгі, шинаму, кисапанте. І все точно, Ава, Отче, сокрито от чоловіком, оно обнажено і відкрито предо мною, говорить Дух Божий. Шалгіли мене осанчі, мене. І так не скривай своє преступлення, со знай предо мною, я смілостю поступлю, прощу, убілю тебе. Прийди, сей глан, сайзен, гопа, прийди таком, как єсть, Ава, Отче, подножя ног моїх і проси прощення, я прощу тебе, алілуя, амінь, і там бальзами лічебні. Сніми тяжесть, рисен, так мене шила. Сніми тяжесть, Ава, Отче, через своє ісповідання довірся Ісусу, ібо в нього є смілость і защита для тебе, Ава, Отче. Ібо любов моя весьма ремана главу дешевле. Моя візьма велика є для кожної душі, котря не є то місце. І спитай її разом, де мене бути чилав десь. Повір в обітування мої, і спитай мене, алілуя, я є смілостивий Бог, котрий стану защиту за тебе, Ава, Отче, за живучих в домі твоєму. Ібо я не прийшов судом, ратай без хундер, гедавай. Я не судом сьогодні прийшов, но руки милості, Ава, Отче, мої простерти для кожної душі на це місце.
ком, ремен, сакан, сикипи тепер. Иди к Иисусу, Ава Отче, ибо зовущий зовет тебя, аллилуйя, аминь, скупальня, Ава Отче. Это дабы дать тебе исцеление для души и тела твоего. Жив Бог, Ава Отче, исцеляющий дух твой на этом месте. Сила моя, Равана, главный шатал, аминь, сила моя подается, Ава Отче, гибель, гелдес. Свят Бог Саваоф! Черпай ее, ремен глай, сын гибеде, черпай доверься Иисусу, иди жаждую, Ава Отче, и примай благо, ибо источник Божий открыт для тебя на этом месте. Подними глаза твои, ритала Васкан. Подними глаза твои, Ава Отче, ибо есть Творец неба и земли, милующий, спасающий тебя на этом месте. Ибо простерта рука моя, Ава Отче, простерта моя рука, Ава Отче, для каждой души на этом месте. И так, когда хаталама, но ритала Гэзе. И так, уразумей, законом не могла спастись ни одна плоть. Милость, но милость моя проявилась, Ава Отче, для жителей земля, я дал тебе покаяние. И так испытай меня, Рава на главу сказать. И так, Ава Отче, испытай меня, Ава Отче, приди ко мне, Ава Отче, доверься мне, ибо я Бог милостив для каждой души. Я сниму с тебя, Рава на главу сказать, Ава Отче, и радость дать тебе, я тягар твой, аллилуйя, аминь. Ну, вперед, живи свято, силой усилия, и на помощь будет приходить в жизнь твою, Господь. Ибо милость моя распростерта на этом месте. Ибо милость моя, Ава Отче, распростерта на этом месте, Ава Отче, велико любит тебя, Господь. Ава Отче, Дух Святой, Ава Отче, Дух Божий говорит тебе, наследие мое, аминь, сана. Слава Иисусу! Слава Иисусу! Аллилуйя, аллилуйя, аминь! Не для одной особи, для всех доверься Иисусу! Будеш спасений від твоєї немочі, від гріха твого, від хвороби, яка мучає тебе, аллилуйя, аминь! Бо сила благодаті Божої подається, слава Ісусу! Скибеля та рабана у деченні, аллилуйя, аминь! Ти говорив в розумі своєму в серці, о, якби не цей дощ! Я би молився, я би бодрствував би, я довірився Богові! Дощ зупинився, но дощ благодаті продовжує! Аллилуйя, зливатись на твою сухую почву, бо Бог плодовитись хоче бачити в життю твоєму! І не зніме огради своєї осени. Законом не спаслася, Бог дав покаяння, силою усилля. Я не довжки тобі плач, сатана, я не піду, Ава Отче, щоб слухати тебе. Гарри, біда, лаба, дала усім, щоб гинути, Ава Отче, но сила і усилля. Ава Отче, на твоїй стороні, Бог, слава її. Аллилуйя, амінь, аллилуйя, амінь. Я об'являю твою перемогу, яку ти звершив на Голгофі. Во ім'я Ісуса над дияволом, над нечистими духами. Аллилуйя, охнивий Ісус. Ременерга тала фатула біделезим. Дай перемогу молодому юнаку, молодій дівчині. Хто до краю втомився в ім'я Ісуса. Ременерга тала фатула біделезим. Аллилуйя, амінь. Істочник житті, аллилуйя, амінь. Від престола благодаті осана. Скарабала біделеберега. Ныне протянут скипетр для многих сердец, для того, чтобы объявить милость. Ава Отче, и ангел на месте сием возмущает воду, и так не стой, как зритель на берегу. Но укунись, отплыви на глубину благодати моей, и ты испытаешь силу и власть, действующую в нынешнее время. Как многие ремена Сталмен разочаровались в силе крови моей, как многие разочаровались в Голгофе, потому что не испытывают слова в жизни, не исповедуют его при своих проблемах ремены Глайду Сталмена. А я таков же вчера, сегодня и во веки тот же Роману Сталмена. Многие полагаются на догмы, на теории человеческие, где дух Господень, там свобода. И если сердце твое ныне распахнуто Роману Сталмена, я напою тебя с источника. Я примен сурберегло, мне непременно приду и буду вечерять с тобою. Ибо небо определило для тебя сегодня развязку, Ава Отче. И сниму узы греховности и дам свободу Роману Сталмена. Потому что для многих сей день будет памятным Роману Стигерме и Сузламе. Сделай шаг на приближение, не разочаровывайся, не стой праздно. Потому что ковчег спасенного народа дополняет
поднимается, и солнце объявится в пламенной закате, как многие еще дышат этой прохладой свободы и думают, что будет так дальше. Но время поменяется, структура поменяется, буду говорить народу разными способами. Многими на дороге, многими с постели Раваду Сталмина, а со служителями и с пророками я буду говорить особенно, потому что было дано время, как ребелигламена использовать для труда. Раван Сурберегилтомина, многие сделали рывок и остановились на полпути. Но я такой же Господь Ремини Гиставина, и ныне не стой праздно расширшать на сближение, а я выйду в жизнь твою, я преображу его в нового человека, Ремини Гинсалмина. И так, насколько, настолько с кем Сурберегламен, как открыто сердце твое, ныне подастся благодать. Алла, Отче, по мере востребовательности внутренности твоей. А если закрыто сердце, разум бродит где-то далеко, то что унесет с этого места, Роман Усталмин? Иисус был близко и ушел, Армина где-то была, видишь, Ставина. Удержи его возле своего сердца, для того, чтобы он ушел в жизнь твою. Он вечерал с тобою и решил проблемы жизни твоей. Аминь. Слава тобі, спасаючий! Слава тобі, Господь! Або, Отче, за твоє присутствие в даному собранні! Або, Отче, за служіння Духа! Слава тобі, що ти животворив! За бальзами лечебні! Слава тобі, Ісус! Алілуя! Алілуя! Наталі благослови! Хай буде припоязка на рабах і на рабинях твоїх! Або, Отче! Алілуя! Мені душі проливає! Хай зливається Господь! Або, Отче! Продовжуй служіння, Господи, і в житті свідчити. Проповідувати, співати всіх нас. Благослови надалі. Або, Отче, а вся слава тобі, Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Дякую, Господи, що сьогодні Господь достукався і до мого серця, що я теж стою серед народу Божого. Я за це тільки дякую Господу. Бо Господь сказав: спасеться ти, і дім ти спасеться. І Господь спас мене. Я був в міру, жив в наркотиках, жив в азартах. Не знав Бога. Знаєте, в один час моя дружина ходила вагітна у 6-му місяці. Її схватив приступ. А я тоді відсипався після блудної ночі. І вона попросила, щоб я її завіз в лікарню. Я її привіз в лікарню. Коли вона приїхала в лікарню, вона спритомніла, вона впала. Ми спіли з лікарями підхватити на руки і забрали від мене дружину. І до мене вийшов через пару хвилин лікар і каже: в тебе була доця. Каже: ми не знаємо, як тобі сказати, каже, але вона померла. І не знаємо, чи спасемо твою дружину. Я кажу: робіть, кажу, всі сили прикладіть. Але спасіть мені дружину, кажу. Він каже: я не знаю, чи нам це вдасться. Я вийшов із лікарні, плакав. Я не знав, що мені робити, і тоді мені захотілося закурити. Знаєте, я шукав в машині сигарет, в мене не було. Я дивлюся, де який чоловік. Я його зупинив, кажу: дай закурити. Коли він відвернувся до мене, побачив, людина віруюча йшла. Господь ту минуту послав віруючу людину. Знаєте, я підбіг до нього. Кажу: Толі, кажу, почекай, кажу, будь ласка, кажу. Помолись, кажу, за мою дружину, кажу, тому що помирає. Він каже: давай вместе разом помолимося з тобою. Я не знав молитви, я почув перші слова його, як він сказав: Боже, ти бачиш людину, допоможи йому, ти бачиш, померла дитинка його, спаси його дружину. Знаєте, я присоединився до його молитви, сказав: Господи, спаси мою жінку, прости, де я грішив. Знаєте, я відчув, що цю молитву дійсно чує Господь. Я став просити. Я став плакати перед Господом, став каятися за життя своє, знаєте. Тоді позвав мене лікар. Я подумав, що він зве мене сказати мені, що померла дружина. Я боявся йти до нього, знаєте. Але я йшов. А коли я підійшов, він не знав мені, як що говорити, з чого починати мову. Він каже: у тебе є з собою гроші? Кажу: да, є. Давай бігом, треба дитину спасати. Кажу: як спасати дитину? Я не знаю, якесь чудо сталося. Твоя дитина ожила, вже відносили тіло дитини від мами, і вона ожила в лікаря в руках, знаєте.
Господь подарив моїй дитині життя. А я пам'ятаю, що я в тій молитві говорив, кажу, Господи, якщо ти, кажу, спасеш мою дружину, вона буде жити, я прийду і покаюся. Я стану віруючим, як цей чоловік, знаєте. І дитинка моя жива, сьогодні дякую Господу, сьогодні вона вже має великий вес, бо вона родилася 700 грам. Знаєте, сьогодні вона вже має більше 10 кілограм, тільки ще вона не ходить. Але я їздив по братях, по сестрах, пророках, і Господь сказав через їхні уста, що вона піде. І я прошу Господа, щоб дав Господь, щоб вона пішла. А Богу хай буде слава, подякувати. Амінь. І один час, мене так, я одразу, коли в лікарні виписав дитину мою, ми півроку провозили в лікарні, я одразу не пішов в церкву, не пішов одразу Бога славити. Я пішов далі в мір, тому що в мене були діла, був свій кривавий бізнес, знаєте, і я не міг все кидати. Я думав, як я жити буду, як я піду віруючи. І тоді мене сильно схватила голова, в мене був внутрішній тиск, внутрішньочерепний. Я вже приїхав до лікаря, поначалу лікарі мене лічили, ну, безполезно було. Потім вже я став до них приїжджати, вони вже не хотіли від мене навіть гроші брати. Вони кажуть, ми не знаємо, що тобі робити. Я їх обманював, що я в наркотиках, що в мене життя таке. І вже дружина тоді не витерпала. І каже, слухайте, ви його не від того лічите, він вас обманює. Я їм говорив, що я боксом займаюся, що в мене голова від бокса болить. А вона каже, він наркоман, каже, треба лічити від наркотика. Лікар каже, подумай, каже, якщо ти хочеш глядіти своїх дітей. Я приїхав додому, знаєте, я знав, що я помру. Я знав, що я жити не буду. І один час я так щось лежав, тримав дитину на руках своїх і думаю, Єва, я дочку назвав Єва, ти навіть не будеш мене пам'ятати, який я був тебе батько. Але хорошого тобі за мене люди мало що скажуть, знаєте. І я так став згадувати життя, думаю, недавно дружина помирала, недавно доча помирала, а тепер я йду помирати. Я навіть ходив по братах, по сестрах своїх рідних, прощався вже, думаю, піду хоч до них, зайду, перед смертю, хай побачить мене. Знаєте, я згадав цю молитву, коли я біля родома плакав, коли я просив Господа, і я згадав ці слова, Боже, коли ти оздоровиш дружину, я піду, я буду служити. І на цьому вопросі я зупинив себе і сказав, да, я пообіцяв Господу, і я не прийшов. Я позвонив до свого однокласника, він є віруючий. Він приїхав, ми з ним порозмовляли, знаєте, і запросив мене в церкву. Я прийшов, один був циган церкви, знаєте, мені було дико, що я один прибився до українців, думаю, може вони щось не так на мене дивляться, може вони мене не розуміють, знаєте. Але це диявол мене обманював. Я став ходити в церкву. Після першого разу, коли я прийшов в церкву, я до дружини прийшов. Кажу, Свята, кажу, я буду ходити туди. Каже, чого? Каже, бо Бог почув мене там. Каже, коли я молився, я вірив, що моя молитва була почута на небі. І знаєте, я став ходити, і через півроку я покаявся. А ще через півроку до нас приїхав брат Вася Ковчук, до нас додому. Заїхав помолитися за мою доцю, знаєте. І такий був вопрос, хто візьме дочу на руку, на руки, до молитви. Я кажу, я покаяний, каже, то бери ти, раз ти покаяний, буде молитися. А дружина каже, я хотіла б взяти, а ти покаяний, каже, ні. То каже, подумай добре, і дружина тоді покаялася. І коли дружина покаялася, в той же вечір Господь мене Духом Святим хрестив. Слава Господу, знаєте, що сьогодні я є серед народу Божого. Господу хай буде хвала, подяка. Амінь. Чужая сторона, чуть обжитый уголок вселенной, о другом отечестве узнал. Мы идем к нему без сожаления. И земля обиды не таи, не суди придирчиво и строго. Нынешние жители земли.
И свершится в миг переселение, а земля наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. Послання до євреїв, 11 розділ, 6 стишок. А без віри угодить Богу невозможно, ібо надобно, щоби приходящий к Богу вірував, що Он єсть, і іщущим Його воздает. Слава Йому! Слава. По великій милості Господні ми маємо це служіння. І Дух Святий, Він продовжує невозможно. Коли ти прийшов на це місце, ти маєш вірувати, що Він є тут серед народу свого, і буде говорити слово життя до твого серця, щоб ти зрозумів його правду і прийшов до нього в покаянні. Слава йому! Ви знаєте, написано, жінка, вона страдала на хворобу кровотечу 12 років, і витратила все, що мала, все, що надбала, все, що збирала довгі роки. Можливо, вона думала, як придбати, ну, мати, щоб якось жити так, як всі люди. Але хвороба підійшла, і настав такий момент, що вона почала звертатися до лікарів. До одного, другого, третього, і написано, ну, витратила все, і прийшла, і що в худше є состояння. І побачила, що проблема її не вирішена. І написано, услышав об Ісусе. Вона почула про того, який проходить, гроші не бере, не требує нічого, а дає здоров'я, являє милість свою, слава йому. І поклала в своєму серці, я підійду ззаду, тихесенько, щоб ніхто не бачив, не чув, знаю тільки я доторкнуся і буду здорова. І вона пробирається через той натовп і торкається Ісуса. І той час вона відчула, що вона стала здорова. Христос зупиняється і каже, хто доторкнувся до мене? Натовп каже, то ж тісняй тебе зі всіх сторін, ми не знаємо хто.
а вона бачить, що немає, не може сховатися. Каже, я доторкнулася. Він каже, жінко, віра твоя спасла тебе. Алілуя, амінь. Бог є той, який дивиться на віру твою. Пробирайся до Ісуса. Можливо, ти дивишся багато людей, а ти там далі стоїш. Пам'ятай, Христос біля тебе. Алілуя. Він проходить по стану народа свого. Укріпляє. Алілуя, амінь. Сила його проходить. Ребедештаузен, алілуя. Даби укріпити внутрішність твою. Або отче, щоб ти почув, що Бог є близький. Алілуя, амінь. О, Дух Божий, ребедештаузен, алілуя. А він робить свою працю в цьому служенні. Кремене чам тут, або отче, амінь. Він сьогодні проходить, або отче, як хазяїн, і каже, дана мені всяка влада на небі і на землі, або отче. Не думай, що ти сам стоїш, або отче. Він підтримує тебе, або отче. Ношу твою піддержує, алілуя, амінь. Якщо ти звернешся сьогодні до нього, він зніме ношу твою, бальзам покладе на тебе, або отче, даби ти міг жити, або отче, і жити могла душа твоя, алілуя. Давайте ми коротенько помолимося, хай Бог благословить. Велика милость своя, вот место, которое я избрала, Ремелес, и воротували многие, Ремелес, делали советы за советами, Ремелес, Ремелес, но облако мое над местом сим, и будет так, Ремелес, доколе я положил пламя мое, и человек не сможет переменить, Ремелес, Ремелес, Клаузнес, а в воочи, Ремелес, Клаузнес, но тебе, народ мой, говорю, не стой на страже Господь, его пересмотр великий идет, Ремелес, много есть безпечных и равнодушных, Ремелел, Ремелел, Клаус, Менагел, Ремелел, много есть лазутчиков, Ремелел, но есть сердца жаждущие, и я говорю ныне, Ремелел, Ремелел, вот возьму духом его и изолю на рабов моих, не шумом, не криком, Ремелел, Ремелел, не голосом твоим, Ремелел, Ремелел, но помазанием моим пройдет великое умиление, Ремелел, Ремелел, пройдет лечение в моем народе моем, аминь. Або отче, ребенец годки, отстури величаузна, но просмотр мой проходит, и вот выслушай определение мое, рамене гел парманес, вот что я вижу по станам, рамене гел парманес, многие усыпители усыпили народ мой, рамене гел парманес, ибо беспечи великую, ремелес, нету припоясания, ремелел, проманес, от того, ремелес, штаузмена, как много, ремелек, лаузмена, застоем народе моем, ремелес, стена немного по домам, о, ремелек, лаузмена, я взыщу, ремелел, проманес, если ты пришел на место сие, ремелес, а не имеешь мира с домашними, ремелел, проманес, Ремелес, покайся нині, Ремелес, ібо много этого есть в домах, Ремелел, Ремелес, скарала маленький турменес, соткані сеті тонкі, Ремелел, Ремелес, штаузне, і так розкидані по народу моєму, ох, Ремелі, чаузне, і влеклись многі, Ремелес, отого п'ють мутною воду, Ремелел, Ремелес, і заболівання великої, як нужно покаяння, Ремелел, Ремелес, ну що ж я слышу в уделах твоїх, Ремелес, в шатрах, твоих. О, Ремелел, Ремелес, штауз Менагентес, звон монет, Ремелел, Ремелес, штауз Менагентес, это не раздел добычи, нет, Ремелел, Ремелес, это многие прячут синарские одежды в шатрах своих, и от того будет суд мой, Ремелел, Ремелес, я пройду по домам, Ремелел, Ремелес, штауз, ибо уже слышен стук быстрых, штук тут колес, Ремелес, колесниц, Ремелес, и содрогнутся многие сердца, потому что бедствия великие пройдут по местам. Ремелел, Ремелес, штауз, Ремелел, Ремелес. О, как много будет конфликтов и замешательств, Ремелел, Ремелес. И сократится время, но ты народ мой, Ремелес, стой на страже и постой. Кто будет пребывать в молитвенном состоянии?
християні, то по їх молитвам, Єраменес, я буду хранить приділи їх. Амінь, Аво, Отче. Раведел, Раменес, а нині, Ремене, Клаузна, я желаю великої зріць, моє благословення, і моя лічебниця на місці всьому. Амінь, Аво, Отче. І ще й зерю велику благодать мою. Амінь. І бо так говорить Дух Святий на рідемі Аваовше ребеда глами, нині промовляю до серця Твого, амінь, я Бог, який бачу Тебе. Я знаю задуми Твої і дороги Твої, вони не сховані від мене, рабіде глаумен тайніс, амінь. І тому в день, коли благоденствие я промовляю до серця Твого, амінь. Реміне глаумен тайніс, амінь, ава отше рабіде гейсе. Арміне клайзе, прободися сьогодні, амінь. І тим говор, котрі сидять безпечно в домах своїх, амінь. Котрі реміне глайзе, кажуть, не мають потреби ні в чому, амінь, глаумен гейсе. А я кажу, взищіть Господа. Раміне глайце, і сили його, амінь, бо прийде, амінь, ребедегейся велике випробування в дома ваші, амінь. Амінь, кремінегейся, фламен, і над тим, чим трудилися рука твоя, амінь, кремінегейся, ти скажеш, амінь, воно не приносить задоволення для мене, амінь. Ремінегейся, фламен, бо стісню, амінь, ходу твою, амінь, кремінегейся, амінь. Стісню, амінь, клаумінгейся, фламен, і ти скажеш, Господі, амінь, покличеш імення моє, і я прийду на поміч до тебе, і я відкрию для тебе яміну свою, амінь, і я напитаю душу твою, амінь, яка сьогодні великій потребі, амінь, яка нуждається в хлібі моєму, амінь, і нуждається в воді моїй, говорить Дух Святий, амінь. Ремене глайся, підійдіть до мене, Аве Отче, і я ісцілю тебе, амінь, і я подам поміч для тебе, амінь, кремене глайся, бо відмірений час милості для тебе, милість моя велика до тебе, Аве Отче, амінь. О, вистогнуш, амінь, о ви випиющі до мене, амінь, говорить Дух Святий, амінь, ремене глайце, і я чую воплі ваші, і я чую стінання ваші, амінь, ремене глайце, бо кажете доколі, амінь, ось час відмірений, амінь, і прийде відповідь на молитви, амінь, і буде осуджено мене, так говорить Дух Святий, амінь, кремінеється, бо відділюй чисте від нечистого, амінь, і покажу різницю, амінь, ремінеється, бо слава людська велика, амінь, в народі моєму, ремінеється, бідегейся, поносять ірбедегейся і возносять албедегалфа деглами. А я кажу, народи мій, амінь, воздай славу для мене, амінь. Ремінегейся і не понось навід мій служителів моїх, амінь, ремінегейся. Так говорить Дух Святий, но прибувай в молитві, амінь. І тоді умножиться сила моя і буде дія моя велика в народі моєму, амінь. Ремінегейся, фламен, і воздай славу для мене, амінь. Так говорить Дух Святий, амінь. Аве Отче, амінь. Мене айсе алфа де гламен тайніс, амінь, бо так говорить Господь, амінь, наділюще силою великою, і прийде обновлення в народі моєму, амінь, і вдам силу свою, амінь, і поведу, амінь, ремене айсе, і звершать працю мою, амінь, і очі ваші побачать славу мою, ще більше, ніж нині бачите, амінь, ремене айсе фламін, і прославити ім'я моє, амінь, бо сили тьми згущаються, амінь, і виходить сатана на бранцю святими, амінь, ремене айсе. Моєму, амінь, ребедегейся, і я дам її, амінь, Аве Отче, ті, котрі сьогодні стоять на стражі, підніміть голос молитви, амінь, ремене ейсе фламен, і я вступлюся, амінь, ремене клаумен тайніс, амінь, і подам, амінь, велич і силу для народу. Слава тобі, святий і праведний наш Господь, дякуємо тобі, Господь, за милость твою, алілуя. За слово, Аве Отче, яким ти укріпляєш нашу внутрішність, Господь, щоб ми ім'я Твоє славили і чули голос Твій, Боже. Благослови надалі служення, прослався в ньому, Господь, через наші уста, Боже, щоб Твоє ім'я славилось. Тобі хай буде хвала по віки. Больно и тяжело, я знаю лишь.
лиш ти способен дати, всегда ми щастя, радость, благодать. За все то, что ты дал мне, Господь, я благодарю. Тяжкий грех мой простил и простил мою вину. Буду славить имя Твое в небе и на земле. Ты Бог святой и вся хвала Тебе. За все то, что ты дал мне, Господь, я благодарю. Тяжкий грех мой простил и простил мою вину. Буду славить имя Твое в небе и на земле. Ты Бог святой и вся хвала Тебе. Когда порою в испытаниях тяжело слышать, хочу я голос твой, прими меня и жизнь мою обновь. За все то, что ты дал мне, Господь, я благодарю. Тяжкий грех мой простил и простил мою вину. Что ты дал мне, Господь, я благодарю. Тяжкий грех мой простил и простил мою вину. Буду славить имя Твое в небе и на земле. Ты Бог святой и вся хвала Тебе. Тебе и вечно ты поселись во мне, чтоб сила и благодать твоя сопровождали жизнь мою всегда. За все то, что ты дал мне, Господь, я благодарю. Тяжкий грех мой простил и простил мою вину. Книга пророка Йоїла, другий розділ, першими віршами. Трубіть я трубою на Сіоні, і бійте я тривогу на святой горе моєї. Да трепещуть всі жителі землі, ібо наступає день Господен, ібо Он близок. День тьми і мрака, день облачний і туманний, як утренняя заря, распространяется по горам народ многочисленный и сильный, какого не бывало от века и после того не будет в роды родов. Пред ним пожирает огонь, а за ним палит пламя. Пред ним земля, как сад Эдемский, а позади его будет опустошенная степь, и никому не будет спасения от него». У великій Божій милості ми маємо сьогоднішній день, маємо те служіння, і я думаю, цей дощ, який іде, він не зможе потушити вогню Божого
на жертвеннику нашого серця. Тому що цей вогонь від початку цього зібрання запалив Господь. І я думаю, браття і сестри, що кожному із нас, подібно як апостолу Петру і іншим апостолам на горі Преображення, було добре, то і нам на цьому місці є добре. Тому що там, де Дух Господній, там свобода, там мир, там радість, там благословіння. І в даному служінні, браття і сестри, є Дух. Я нагадаю один випадок, який є написаний в Божому Слові. Ми сьогодні від початку служіння чули про мужа Божого Іллю, як Бог вибрав його і як він трудився перед Господнім лицем для народу. І ось прийшов час, коли Бог каже до нього: «Піди і помаж царя над Ізраїлем, піди помаж царя в іншому місці, а Єлисея, сина Сафатова, помаж». І ось приходить і бачить чоловіка. 12 пар волів на його полі, і він при 12-й. І Бог каже до нього: оце той чоловік, про якого я казав тобі, бо інакше як він міг його пізнати? Підходить до Єлисея і каже: іди за мною, положив на нього мілоть свою. А той каже: дозволь мені піти поцілувати батька і матір. І йде за Іллею. На людський погляд, 12 пар волів на той час, чи це щось значить? Це він на наш час перевести був підприємцем або фермером. Займався, мав прибуток і мав достаток у своєму житті. Аж ось іде незнайомий чоловік. Його ніхто, можливо, не знав, адже він був скритий. Але я думаю, що Єлисей цьому чоловікові пізнав того, який там на горі Кармілі був почутий Богом. Він пізнав, що це чоловік весь у волоссі. Кожаний пояс на його плечах. І він пізнав і побачив, що цим чоловіком є Господь. І він залишив своє життя, залишив свою справу, залишив свій прибуток і пішов за Іллею. І ось ідуть вони одного разу. А в той час Господь мав взяти Іллю на небо. Ідуть разом, і каже Ілля до Єлисея: залишся тут у Вифилі, бо Бог посилає мене до Єрихону. Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. Ідуть, приходять в Єрихон, а там виходять сини пророків і кажуть: чи ти знаєш, що сьогодні Бог має вознести твого пана над твоєю головою? А він каже: я також знаю, мовчіть. І каже Ілля до Єлисея: посидь тут, бо Господь посилає мене до Йордану. Ні, жив Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. Приходять до Йордану, виходять сини пророків і кажуть: чи ти знаєш, що сьогодні має Бог взяти твого пана від тебе? Я також знаю, мовчіть. І ось каже Ілля до Єлисея: залишся тут, бо Бог посилає мене йти далі. А він каже: як живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. Приходять до Йордану, бере Ілля свого плаща, вдарає по воді, вона розступається по ту і другу сторону, і вони проходять, як по суходолу. І каже Ілля до Єлисея: проси, що дати тобі перш,
ніж я буду взятий від тебе. Оце питання, браття-сестри, якби нам хтось запропонував, проси, що дати тобі в цьому зібранні, в житті твоєму, проси, що ти хочеш, я виконаю твоє бажання. Різні думки були б у людей, різні напрямки і різні бажання. Але зрозумів Єлисей своє покликання, зрозумів Єлисей, в чому заключається ціль його життя, і зважив, він мав 12 пар волів, він втратив них. Він мав достаток, він залишив його. А що ж тепер? Царства? Ні. А що ж тепер? Слави? Ні. А що ж тепер маю просити? Дух, який на тобі, хай буде мені у два рази. О, ти трудного бажаєш, але якщо будеш бачити, як я буду взятий від тебе, буде тобі, а не будеш бачити, не буде. І ось ідуть. Спілкуються між собою, розмовляють. Аж раптом являється небесна колесниця. Вогнені коні підходять до Іллі. Він ступає туди і уносять його у вихрі на небо. Батько мій, колісниця Ізраїлєва і конниця його, і не бачив його більше, лишився один. Що робити? Як поступати? Потрібно йти знову до народу. Потрібно знову казати, що Господь є Бог, що Він є живий. Куди? Що робити? Бере його плаща, підходить до Йордану, вдарає по воді і каже, де Господь, Бог Ілії, той самий? І вода розступається. І сини пророків кажуть, опочив на Єлисею дух Ілії. Браття, сестри, ми сьогодні знаємо, чуємо і розуміємо, що ми живемо в останній час. І ніби все, що потрібно для життя і благочестя є. Але хотілося б одного, Боже, нехай на твоєму народові перебуває сила твоя. Алілуя! Сьогодні Дух Святий говорив, що потрібно відкопати старі колодязі, що сьогодні потрібно для молодого покоління шукати силу Бога. Не те, що сьогодні пропонується новізна, не те, що сьогодні пропонується якісь нововведення, ні. Сьогодні потрібна народу Божому сила Бога. Хлабідоре мене глойдеш. Церква Божа повинна бути задягнена в силу Божу. Хлабідоре мене глойдеш. Хто ета? Сіяюща, яка зоря, прекрасна, яка луна, світла, яка сонце, грозна, как полки со знаменами. Это церковь Божия, содетая в силу Бога живого. Хлабідоре мене глойдеш. Алілуя, обмоління, коли являлася слава Божия, і вдаряй нею. І божив Господь, і жива душа твоя, керма у дестанія. Алілуя, амінь! Алілуя, амінь! Возривнуй, народ Божий, про силу Божу, і вона буде дана тобі! Керма у Десканія! Трубіть трубою на Сіоні! Бійте тривогу на горе моєй, говорить Господь, бо близок день Божий! Очень поспішає! А яке твоє положення перед лицем Всевишнього Бога? Чи задятий ти силу Бога живого? Чи рубіща на тобі? Чи безпечує? Прийшов час. Кіндерштадес. Єсть Господу. Чи готовий ти, коли Бог візьме тебе в удел свій і поведе?
поведе на поля, де люди жаждущі, де люди алчущі правди, а він вложить її в твою внутрішність і понесеш. Скарамалаудес, не своє розуміння, не свої, алілуя, амінь, поняття, ні, але силу Бога живого, яка в внутрішності твоїй. Амінь. Алілуя. Алілуя. Жертвенники розрушені. Молитва оскуділа. Керментус карабатанштегес. І так ще возвіщаю вам народ мой. Феркуберек і софірбак і скрода. Слово моє є живо і дійсне. Кентора фаркібаледія скрода. І от його приходить віра і сила для істеріння. Шкетес кампоредія гітла скрода. Що ти не збирав в житті твоєї? Феркоци кладеш скомера. Как много закламожденностей в домі твоєм. Енсора фірпекулу збета. Которому ти обращаєшся і ніякої пользи нет. Шпетус кепруде фаркобота луса. Только плоть восхищається, а души нет радості. Фекодія збете сонт фаргута. Когда дух твой противится тому, что написано. Фолікусум фрод від шфелігусу. Когда ты берешь не то, что нужно с руки твои. Клавіту ребеги сон фрадес. А плоть того радується, торжествує. Лос провіреги сельгета. То есть ли польза в этом для души твоей? Кламенту реберегову зе спрота. Как нужно собрать эту всю сакламожденность? Калтода сом фаркибереглоя. И сожить на огне. Фед соль вир бейбоса. Ибо в этом нет пользы, радости и утешения для духа. Лосот карбителекс. Есть слово истины моей, которое дает жизнь. Клоцу три велиго штур фелида. Когда берешь его в сердце свое, оно дает тебе дыхание. Ферконта парасол фраизорбора. Потому что оно есть живое и действенное. Лёстора фраизорбора. И так говорю в небле слову моему. Шведу сили фрой ласуда. Почему нет тебя силы моей? Фаротосили варкау. Почему нет власти моей тебя? Шеклос пронцели варкау. Потому что ты не обращаешься к истине моей, к источнику моему. Кенс фор парис велига скуда. Обращаешься к тем водоемам, которые не могут держать воды в себе. Шкепроцели гулдуса. Разбитые и разброшены они, не имеют влаги в себе. Шельфеду скиплаузен. Есть слово мое, которое дает жизнь тебе, обращайся к нему. Кенте золичвес кромино. Оно есть верно во всякой жизни твоей. Лостора прайза велика. Она говорит, призови меня в день скорби, я избавлю тебя, а ты простаешь меня. Фарпетус кемпавира. Оно так сделает, потому что я за этим словом стою. Лоспродия вирегистрона. Как оно говорит ко мне, к тебе. Лезес фрайза ливатас. Зови меня, когда я есть отвечающий. Сереги справу с барклона. Тогда я буду отвечать и через слово, и через дух святый его сне. Фаркомана диспровита. Ибо я Бог, который собрал тебя для того, чтобы научить тебя. Лиздот фальса клон. Чтобы ты отвергнул это ничтожное и нечистое. Леструд фергенс вербата. А приблизился к лицу моему и к слову моему, которое зеркало. Лонс фаркенс барклона. Когда ты посмотришь в мое слово, как зеркало, ты увидишь себя. И ты приблизишься ко мне, и я дам тебе утешение и радость. И так уразумей, и сделай то, что ныне говорю тебе. И тогда ты будешь иметь силу в себе. Для того, чтобы побеждать психозы дьявольские, которые восстают на душу твою. И будешь побеждать все козни, те, которые приходят в дом твой. И когда придет болезнь в дом, для того, чтобы испытать тебя. Рад ведеш трамада. Ты возьмешь мое слово, прочитаешь его. Коцитар жилетвота. И придет вера в сердце твое, в дух твой. Урфедок ламинота. И ты с молитвой твоей возовешь ко мне. Азора фаралита. И положишь руку твою на место больное. Оритали зерота. И будет исцеление. Ромер гибая. Это мое слово, говорит Господь. Оридали зерота. О нем есть сила моя. Харанцы глота. В нем есть власть моя. Фолис крана. Полюби его всем сердцем. Русправи. Полюби его душою твоєю. Живи в ньом. І пользуйся ним, говорить Господь. Альфронс. І бо так возвещав Дух Святий. Амінь. Амінь. Скарамалаудес. Розрушені жертвенники Божі восстановити.
бо туди зійде вогонь Божий. Скарамаравуде на Лібітанія. Амінь. Нині в тому собранні, браття, сестри, Дух Божий веде великий огляд кожної душі. Тому що Дух Святий готує церкву до переселення. І каже, в якому положенні душа твоя нині. Чи відчуваєш ти силу Божу, що вона могущественно діє в тобі? Чи розточив і світом? Розточив була, сповнявся, тепер немає. Багатьом потрібно обновити обряди перед Богом. Приготувати дорогу для Господа. І тоді побачиш спасіння Боже. Амінь. Скіпетр благодаті. Амінь. Для чого тобі томитися? Для чого тобі стінати в гріхах і беззаконнях, коли нині власть і сила Божа є на освобождення? Амінь. На розв'язку, на освящення нині подається милость. Клабі до ребене глойдеш. Амінь. Бо він живий. Він живий. І народ Божий повинен бути живий, тому що в ньому, внутрі його перебуває Дух Святий. Алілуя! Фарамалаугес. Скіпетер на милость, ава от шереведу стибири глормена. Как многие потеряли елей помазанья, равану что берегло мен, рывки стали мен судломена, стаж остались, но помазания так нету сегодня. Ребеду скимирлайду штолмена и часто стыкаясь с проблемами жизни человеческой. Говорит, пойду сражусь, как и прежде, но не знает, что дух мой оставил его. Не руги мен судломен, не пора ли взвешить свое состояние, не пора ли криминосталмен преклонить колени, снять одежды самоправедности. Не други мен устолмена, ибо сегодня враг убаюкивает и говорит, такое время, Роман Усталмина, прохлаждение времени, тепленькое состояние в то время, как мужья идут на сражение, как молитвенники несут бдительные молитвы ночью, Роман Усталмин, когда люди вопиют возле жертвенника и говорят, доколе, лавен сурбида стабереглумен, и эти лавины лжеучений, они сегодня захлестывают Роман Усталмина, истинные колодцы, но не грумина штамина, но если рабыни ленивые, они от копают их, а отче, и пойдет долинами вода Кремина Сталмина, вода живая, обновляющая Роману Сталмина, ибо говорю тебе, народ, я особо благословлю молодой виноградник, я помажу елеем, я найду рабов своих Роману Сталмина, которые не будут считаться ни с положением, ни с плотью своей, ни с состоянием, но они пойдут Кремина Сталмина, и через эти стремен суги береглормена трудные пути, которые сегодня камни пораскидывал враг на дорогах, они будут усунуты, Роману Штамин, и сойдет огонь на жертвенник, и воскликнет весь Израиль, жив Господь, жив Господь, Роману Штамина, потому имен агентству Глормина, слов много, песнопений, Роману Штамин теологических всяких на Роману Штамин рассказывал, но Гермали супримена Штамина, но народ от этой премеси устал, и дам слово жизни, и положу в уста Кремина Штамина, и оно будет сказано Роману Штамина, не от мудрости человеческого нет познания, но оно пройдет кремили Глормена. Мое слово через орудие уст человеческих, и будет совершена великая работа, потому что сегодня в Садома вяжет разумы, вяжет внутренности, и регумена стал бери Глормена. И когда люди сталкиваются с такими проблемами, разводят руками, а я Господь, я Бог всемогущ, аминь, ребята с кермили Глормена, кто подобен мне кремили Глормена, кого изберем Суглормен из бретешками май суглармен для себя, но я твой Бог, Раванту, что берегнемен, и так сегодня
наполнено, народ мой. Зайди на равнины, она кремине гломе наполняется водою. И небо кромили штел берегла рмена. Обои дома и сутел марагин толмена. Великую тайну совершит среди мужей. И неске мереген сур берегло рмена. И то, что люди многими годами несли в молитве, оно совершится, ибо вдвойне сила почает на народ мой. Раван туски берегла и души берега рмена. И не только один шаг сделал, и стоишь в ожидании, но разгрузись. Рабен сурбири гилтормен, не будь рабом мира сего. Но если ты посланник неба, а отче, то ты должен быть обогащен дарами неба. Аминь, аминь. Аллилуйя. Аминь, карабалаудес. Що нині в тому зібранні прибуває сила твоя і власть твоя, Боже. Ми дякуємо тобі, що слишен шум твого шествия серед твого народу. Алілуя! Надалі, Боже, облако, яке зійшло на це місце, хай воно проливає обілієм дощ народу твоєму. Ми просимо це, Отче, в ім'я Ісуса Христа, очікуючи милості від тебе, тобі слава навіки. Амінь. Серди сьогодні пили дивлися, провиша до реки те поля. Вигідян туман поскрилятися, і діяннями не діємо. Сестри, я навіть не знаю, що говорити далі, дивлячись із того і слухаючи те, що сьогодні Дух Святий проговорив до кожного із нас на цьому собранні. Слава Йому! Слава. Хотілося сказати тільки одне: Господи, дай сили виконати
і жити так, як ти сьогодні наказуєш нам на цьому місці. То є важливо. Любі брати і сестри, я дивлюся на цей дощ по перемінках, який йде, то перестає. Не знаю, чому, але мені пригадалося, коли я ще був юнаком. Я був в Луцьку, і коли було хрещення, кажеться, Господі, люди, які вступають за повіт з тобою, небо радіє. Хотіло б це, щоб люди раділи. Але був такий дощ, коли співали усі, що у Христа хрестилися, то тільки хто стояв близько біля хору, міг чути, а хто стояв трошки далі, не було чути. Але людей було кілька тисяч. Ніхто не хотів іти, оставляти проливний дощ. Всі хотіли бути там, бо там перебував Господь і бувало Господнє благословіння. Сьогодні цей дощ є не якась перешкода. Сьогодні є друга перешкода. Часто в серцях людей собрання це приходить до закінчення. Ще хвилинка, і ми будемо молитися і розходити по своїх домівках. Я буду читати Слово Боже перед молитвою, яке є записане в Дії святих апостолів. Є написано так. «Ето зділалось ізвісно всім, живущим в Єфесі, іудеям і єлінам. І напав страх на всіх їх, і величаємо було ім'я Господа Ісуса. Многі же із увірувавших приходили і сповідуя, і відкриває діла свої, а із занімавшихся чародійством довольно многіє, собравши книги свої, сожгли пред всеми і сложили ціни їх, і оказалось їх на 50 тисяч драхм. З такою силою возростало і возмагало слово Господнє». Любі брати і сестри, я думаю, цю історію ми знаємо. І тут Слово Боже каже, і зділалось ізвісно всім живущим. Що стало ізвісно? Що люди зрозуміли? А зрозуміли те, що це робили деякі сини з первосвященника. Вони прийшли до людини, яка одержима злим духом, стали щось робити, щоби злий дух оставив її. Але Слово Боже нам каже дуже цікаві слова, на які я хотів би звернути нашу увагу. Це є важливо. Но злий дух сказав отвір, і Ісуса знаю, і Павел ізвестен мені, а ви хто? Хто ви? Що ви за люди, що ви прийшли до мене? Я не знаю, чому не мені пригадалося одне свідчення, коли я був на Тернопільщині, і брати говорили, ми молилися. Церква перебувала у пусті. І коли троє братів прийшли до однієї жінки, яку зайняв ворог, і почали молитися, ми, каже, відчули, що Господь є з нами. Ми свої руки підняли до неба. Господі, звільни її! Але вдруг вона засміялася, підійшла до одного з них і каже, я в тебе, ти во мені, і ти лі мене ізгоняєш. Браття, сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми могли зрозуміти одне. І ми сьогодні є отут, на служінні перед вічним Господом. Але злий дух, який прийшов в лиці оцієї одержимої людини, до синів первосвященника і задав питання, а ви хто? Ісуса знаю. Павел відомий мені. Відомий, де він знаходиться, де він проходить, чим він займається, він відомий мені. А ось вас я не знаю, я не бачу помазання на вас. Написано, що вони втікли з цієї будівлі, порвані, з порваною одежею, побиті, ледве спаслися. Браття, сестри, сьогодні Господь готовить церкву. Сьогодні Господь готовить свою невесту. І як важливо, щоб помазання Боже, воно перебувало на тобі. Не тільки тут, не тільки в цьому собранні, а навіть тоді, коли ти вийдеш, коли ти зайдеш в домівку свою, коли ти зайдеш в церкву свою, коли ти там схилиш коліна на одині, але ти відчуєш, що Господь з тобою. Слава йому! Алілуя! Це є важливо. Я буду читати ще два місця,
і Слово Боже, яке є написано, книга царств, із першої книги царств, із другого розділу є написано так. Синов'я же Ілія були люди негодні, вони не знали Господа і довга священників в отношенні к народу. Любі брати і сестри, ми читаємо цю історію, вона є коротенька. Ми читаємо цю історію, вона є коротенька, за синів Ілія. Не описується, де вони були, що вони знали, що не знали, але написано, вони не знали Господа. Вони не знали довга священників в отношенні к народу. Вони своє життя знали, як управляти. Скільки сьогодні є подібних історій в наші дні? Скільки є тих синовей, священників, які не знають довга до отношенні к народу? Браття, сестри, друзі дорогі, тебе й мене на це місце привів Господь. Слава Йому! Алілуя! Не тільки для того, що ми лікували, щоб наші руки піднімалися, але Бог сьогодні в цьому собранні говорить до тебе. Ти є священником в своєму домі. Ти є священником в своїй церкві. Ах, Єммануїл, вічний Бог! Чи горить огонь внутрі тебе? Чи горить благодать в серці твоєму? Чи знаєш ти дол, який положив на тебе Господь? Ах, ва Отче! Алілуя, амінь. Можливо, тільки одне. Форма, обряд, заучені слова. Але до цього треба є Господь. Небо є відкрите для тебе і для мене. Слава Йому. Але сили Господньої не стало. О, брати і сестри, я пам'ятаю, коли в одному селі було собрання. Так, було собрання до 2 годин ночі, до 3 годин ночі. Люди поробили свої роботи, стемніло, йшли на молитву. Де некогда обітала сіла моя, остався один звук. Друже мій, можливо, ти є цим інструментом, можливо, ти є тією посудою, остався звук, але чи обітає сила Господня, чи є помазання Боже сьогодні на тобі, чи немає? Небо є відкрите перед тобою. Алілуя! Слава Йому! Тебе й мене Бог привів на це місце, щоб тут обновити помазання своє, обновити завіт з тобою. Ава Отче, Рамауди Станія, алілуя, амінь. І каже Господнє слово, і пойдуть, і положать руки на больних, а вони будуть здорові. Але, уви, ці руки не піднімаються. Чого? Дзвон серебра в руках є, серце уклонене до другого, а Господь наблюдає з висоти своєї. Ава Отче, Рамауди Станія, алілуя, амінь. А вони довга не знають, а вони обов'язків не знають. Хвала нашому Господу, що сьогодні є відкритий істочник живої води, і цей істочник є Слово Святеє. Алілуя! Істочник мудрості. Це є той істочник, старі джерела, не нові догми, ні, не нові поняття, ні. Можливо, ти начитався книжок, можливо, ти начитався різної літератури, багато уявляєш про себе, але сьогодні контроль Духа Господнього є на тому місці. Алілуя! Скараманаугес, Алфа, Омега, Дух Святий. Чи є ці духовні пісні в серці твоєму? Можливо, твої арфи вісять на вербах, на безплодних деревах. Ти не можеш співати, серце твоє не радіє. Ти в полоні, чого в полоні? Моди, в полоні сучасності, в полоні серебра, в полоні користолюб'я. Ава Отче, сьогодні кров Голгофи не втратила силу, говорив Дух Святий. Алілуя, амінь. Ава Отче, я не знаю чому, але сьогодні Господь звертає свою увагу і каже, а до вас, пророки і священники, я буду говорити по-іначому. Я буду мати спільність з вами і мати зустрічу. Алілуя, амінь. Чого? Бо я поставив вам стояти в народі моєму, возвіщати правду мою, возвіщати істину мою, зажигати огонь благодаті моєї, бо время останнє. Алілуя, амінь. Алфа, омега,
Дух Святий? Може ти считаєш себе проповідником? Може ти є служителем церкви твоєї, але нема огня Божого? Ромаутис, ава, отче, то сьогодні милость Божа є на тому місці. Алілуя, скарамалаутис, алфа, омега, Дух Святий. Сьогодні час обновлення, сьогодні врання, приближення до Господа, рамінечення, алілуя, остав свою висоту, остав своє почтення, опустися низько до промитих дій Ісуса, рамінечення, і капля крові, капля на твоє серце, алілуя, і тоді капля благодаті Божої, вона впаде на твою душу, і ти підеш іним чоловіком із цього місця, ава, отче, рамінечення, Дух Святий. Я читаю книгу пророка Малахії, де є написані слідуючі слова. Завет мой з ним був завет житті і міра, і я дав його йому для страха, і он боявся мене і благоговів перед іменем моїм. Закон істини був в устах його, і неправди не обріталось на язике його. В мірі і правді он ходил со мною и многих отвратил от греха. Ибо уста священника должны хранить ведения и закона ищут от уст его, потому что он вестник Господа Саваофа. Аллилуйя! Слава ему! Ты вестник Господа Саваофа! Благословено имя Господа! Ава, отче, равіні правди! Хай би Господь сьогодні дав зрозуміти тобі, друже дорогий, що ти є вісник. І коли ти є вісник, твої уста не повинні бути закриті. Твоє серце не повинно бути закрите. Твоє внутрішнє повинно бути наповнена Духом Святим. Алілуя! Ава, отче, рамінечення! А так мало радості, а так мало утішення, а так мало переживаєш єднання із Господом. Так мало слів для молитви, і багато питань піднімається до неба. Господи, чому? А тому, що Дух Святий сказав, сінарські є одежди, у многих є і на цьому місці. Ава, отче, одежди нечистоти, одежди прокляття, одежди, які не хотів бачити Господь. Сьогодні багато попрятали їх, багато взяли собі. Сьогодні тебе кличе Господь, іди до Ісуса. Остав ті одежі, остав ті рубіща, гріха й беззаконня. Для тебе нові одежі приготовило небо. Одежі праведності, не своєї, а праведності в Христі і Ісусі. Да, ми можемо оправдуватися перед людьми, ми можемо знайти оправдання, но є той, перед очами його у тайки нє. Все вони видять, відьоні свят, слава йому, алілуя. І коли ти являєшся священником, а якщо ні, то сьогодні тебе кличе Господь. Алілуя, амінь. Час, бо останній. Друже мій, якщо ти не відчуваєш сили Господньої, якщо ти не відчуваєш помазання Господнього, сьогодні пробити долоні Ісуса Христа є на цьому місці. Слава йому! Алілуя! Собрання йде до кінця. Ще трошки. Ти оставиш оце місце. Підеш додому. З чим? А там ти зустрінешся з гріхом, а там ти зустрінешся з неправдою, а там боротьба із спокусами. Де возьмеш сили? Господь, де він є? Ах, є Мануїл, вічний Бог, промінечення. Але сказав Ілля, сказав Єлісей, де Бог Іллі? Він самий. І він пішов, слава нашому Господу, і перейшов через Іродан. Сьогодні той самий Господь є на цьому місці. Алілуя, амінь. Відкривай своє серце, відкривай свою душу. Починай робити ісповідання перед Господом, як сказав Дух Святий. Алілуя, до тебе прийде радість, до тебе вернеться радість спасіння. Ти будеш радіти, алілуя, амінь, всьому, що ти маєш. Ти маєш хліб, маєш одежу. Чи задоволений ти життям своїм? Друзі мій, сьогодні небо відкрите на цьому місці. Алілуя, скарамалаудис, алфа, омега, Дух Святий. Алфа твоя вісі, на вербі пісні немає, перемоги немає, радості немає. Що робити? Як іти далі? Амінь, Єммануїл, вічний Бог, є Христос.
І він каже, я прийшов до тебе, бо він бачив тебе, стомленого, знеможеного, утрудженого. Алілуя! Як до тих учнів, які бідували на морі, до них прийшов. Він геоди станія, алілуя, амінь. Якщо ти, ребеде геоди, скер балаченія, амен. Пайки мене важкі видалайся. Із біта рамана лауди станія, амінь. Із біта душа твоя і не топори во мне. Віче мене елвірі гіте фрамана глав. Стоишь и думаешь, как буду дальше. Медлишь и медлишь, а я говорю, подойди к источнику моему. Возрадуйся душею, когда я спрошу нечто и скажу тебе в ответ. Многие усомнились в всем служении и не имели веры, но я показал дело мое. Право мое даю говорить, и веровать. Визовин Дэвис. Зове вашим буду отвечать вам, говорит Господь. Великое отскудение в народе моем будет еще. Охлый зуб кламаншит фай. Ибо эту милость дает Господь. Минкал фичвива осколовайшит. И если ты сегодня, народ мой, уразумеешь, чего требует от тебя небо, Ребеде фуис клизи мене маршвизал. И какова велика милость над тобою в жизни твоей. Рамада фаю суд лейзи гею свершайс. И что ждет тебя впереди, то не стояла бы душа твоя равнодушно. Ке мене фую лею шиведаска. Ибо идет великая подготовка. Лей тлут лею хвай жименас. Ибо вот приближается великий день, день брани. Команда клейлуйся и срывается команда. И я сегодня зову тебя, подойди ко мне, говорит Господь. Эменах вай вик фалай узушен. Мне не нужна форма и обряд твой, открой сердце свое и внутренность твою. Эменах вою валай сучи мене менахай. Ибо длани мои пронзенные, они есть простертые в душе твоей. Кемена клуйшен ты лай зубы на вас. И Дух Святой зовет тебя на это место. Энэ светлый зуэс, вахвайс. Подойди ко мне, и свет мой осветит внутренность твою. Эмэна светлая зимэна манахвайс гурман. И я простру руку свою и покажу тебе выход из положения твоего. Гаман тлун лайн думэна вашэнц. И обновится помазание мое в жизни твоей. Намайс, аминь, кламэнц. И обновится сила моя, ибо так говорит верный и истинный. Араф вэйвулау шимэнэс. Сколько я зову тебя, подойди ко мне. Кем бегу вею зевою сон. Ибо сегодня небо открыто на этом месте. Аминь, Клаус и Чискребесь. Так говорит аминь, верный и истинный. Так говорит Господь, Клаус и Чименас. Я зову тебя, подойди ко мне. Варан Турману Маш Витводес. Я хочу изменить жизнь твою и сердце твое. Мой голос клейсит Чимене Вехвайс. Мой голос зовет тебя, для тебя мазь моя есть. Зов великий кламен ушен. Итак, услыша зов мой, не откладывай на завтра. Мой право светлый изумен мешайсь. Ибо сегодня я зову тебя, подойди ко мне. Кеберет кутрна лахан туне шайс. Потому что это день сотворило для тебя небо. Эндейл светвайс. Ибо завтра будет не то. Эндей светлую зебе довелось. Завтра предстанешь ты в другом свете. Хей зукле мене уши каменас. И поэтому дорожи этим временем. Камин каменас кудлейс. Я зову тебя, иди ко мне. Камин клею зычи твои зубы. Я зову тебя, иди ко мне, говорит Господь. Эне светлую зеусы зай. Ибо во длани мои и работа Духа Святого продолжается. Адас утлей сычи мене вас. Вот я начал от зада проходить до середины. Кэмэ на кису клэйзэс. Это действие Духа моего. Кэмэ на кисэ клэйзэс яйс. Это посещение от благодати моей. Уверся клигэ кэмэ мдо. Уверся мне всецело. Амэн Духа лэйзэ гэс. Ибо там горит аминь Дух Святой. Амэн Духа лэйзэ. Амэн Дух Святой. Аллилуйя. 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 Вера. Вера, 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 в
До цього місця вела тебе рука Господня. Друже дорогий, якщо ти ще не віддав свого серця, не вступивши в заповідь з Богом, сьогодні цей день створив для тебе Господь. Злий дух сказав: Ісуса знаю. Павел відомий мені. Чому він відомий? Тому що в Павловому серці жив Ісус Христос. Слава йому! А хто ви, любий друже? А хто ти? Сьогодні тебе кличе Христос. В цьому собранні віддай своє серце для Ісуса. Віддай своє життя. Завтрашній день буде не твій. Ти не знаєш, що завтра трапиться з тобою. Але сьогодні тебе кличе небо. Алілуя! Сьогодні тобі спасіння предлагає Ісус. Відкликнись на голос Господній. Віддай своє життя для Нього. Чуєш? Він ніжно стукає до твого серця. Друже мій, переміни прийдуть. Життя мінятися буде. Обстановка мінятися буде. Но блаженна і благословенна людина та, в чийому серці живе Христос. Алілуя, амінь. Благословено ім'я Господа. Мені багато приходилося бачити. Мені багато приходилося навіть переносити дещо на собі, любі друже. Але я дякую Богові, що Ісус зайшов в моє серце, і Він там живе. Алілуя! Я не жалкую ні одного дня, яке я прожив. Я дякую Богові, я бережений ним. Слава Йому! Алілуя! І по милості Його я знаходжуся на цьому місці. Друже дорогий, якщо ти ще не відкликнувся на зов Ісуса Христа, Він каже: прийдіть до мене, обтяжені, знеможені, і я вас заспокою. Життя завирувало. Ти бачиш, немає виходу, але Він каже: прийди, я дам тобі майбутнє і надію. Слава Йому! Алілуя! Алла Отче! Церква тихенько молиться. А ти, дуже дорогий, підніми свою руку в знак того, що ти хочеш віддати своє життя для Ісуса. Ти хочеш навернутись до Нього. Бачу вашу руку. Вашу руку бачить Господь. Вийдіть сюди наперед. За вас будуть молитися. Алілуя. Будьте чуткими, браття, сестри. Будьте чуткими тими, хто проходить. Дайте їм місце. А разом з тим, я хотів би, щоб ви не просто були любопитні. Дивилися, хто виходить. Господі, є люди, яких зв'язав сатана. Але вони надобні Господу. Розв'язуй їх своєю молитвою. А Володче, тобі дано право, тобі дана влада, тобі дано помазання. Алілуя, амінь. Керзала Віліше, благословено ім'я Господа. Іди до Ісуса. Іди, Він змінить твоє життя. Він дасть радість спасіння. Він обновить твоє серце. Він обновить твою душу. Він обновить твоє життя. Він обновить твою сім'ю. Він обновить повністю тебе. Алілуя. Скарамалаудис. Кербалавіпочелія. Алілуя. Алілуя. Це є боротьба. Люди, брати, сестри. Це є боротьба. Диявол каже: почекай. Диявол каже, що йде мир. Диявол каже, що будуть говорити про тебе близькі і рідні. Алло, Отче. Але подумай, що буде говорити про тебе небо. Алілуя, амінь. Алло, Отче. Скарамалаудис. Пані Несоря та Нєва Дух Святий. Алілуя, амінь. Все нові і нові підходять сюди, підходять до ніг Ісуса. Алілуя, Алло, Отче. Спасіння знаходять у Господа. Алілуя, амінь. Ласка Соя та Павлу. А церква продовжує молитися. Іде боротьба, іде боротьба в середині, іде боротьба в серці. Алілуя, амінь. А тут Божий каже: прийди до мене, ти сповнена душа, ти спривожена серце. Я заспокою тобі, я дам радість, я дам спасіння. Ага, чуєш, друже, іди, іди до Ісуса. Він сьогодні дивиться на тебе і каже: невже проміняєш мене на прелість цього світу? Невже ти не хочеш мати життя зі мною? Ага, Отче, скарма науч. Алілуя, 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 алілуя. Скарамадау, термін, пана Великі, пана Балачанія, алілуя, алілуя. Алло, Отче,
Прийде до них,
Боже, а ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тут багато хочуть святкувати, навіть ось браток стоїть, каже, минулого служіння, так? Минулого служіння позбавився хвороб. Скільки сьогодні підходили, тут є, ще чекають, хочуть засвідкувати на другий раз. Вже четверта година служіння закінчується, кажуть, що рано закінчуєш. Четверта година, правда? Вже ж не кінець, зараз будуть молити. І ще є багато братів, які говорили б слово. Але, брати, сестри, ми будемо молитися. Хто сьогодні нуждається в уздоровленні? Підніміть руки. Ага, легше. Ваші руки бачить Господь. Ви бачили, батьки приносили того хлопчика, тут вони стоять з ним. І та Наташа могла б розказати, але нема коли, я думаю, на другий раз ми дамо можливість. Скільки вони приїхали одного разу, мені розказують, скільки Бог зробив чудес тільки в одній сім'ї. Мама на рак була хвора, і сестра, так, на рак були хворі. Бог уздоровив. І скільки в сім'ї Бог явив милості, бо чому? Любить. Чи ти Бог любить свій народ? Він є Бог людинолюбивий. Любить вас чи ні? Кого любить Бог? Піднімайте руку. То скажіть, хоче він явити милість над вами чи ні? Хоче. Ото зараз, знайте, він Бог людинолюбивий. Ми будемо завершувати молитві. Піднімайте руки, хто нуждається в милості Божій. Зараз за всіх присутніх буде ця молитва. А там, брати, ще беріть на записки. І тут, бачите, скільки тут пастирів, церков, служителів. І ми всі є служителі Нового Завіту. Амінь, брати і сестри. Ми маємо право сьогодні наступати на всяку ворожу силу. І там за того чоловіка, за якого я казав, що зв'язав сатана, і я підходив туди і викликали. То зараз всі піднімаємо руки, молимося, брати і сестри. Знайте, Бог людинолюбивий, любить тебе. Хвороба тебе залишить. Молимося, брати і сестри, щира молитва. Дух Святий швіряє на цьому місці. Він торкнеться тебе. Твого позвоночника, твого серця, твоїх нирок, твої печінки. Вся губі з голови він забере в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Слава! Слава за кров, за віку! Слава за ісцеляючу силу Ісуса Христа! Алілуя! Благословен Господь! Ми тебе дякуємо, Отче! Вчора й сьогодні ти повів дітей з землі, рука твоя не стала коротною, щоб спасати руку не зробилося тяжким, щоб слухати. І ми тебе дякуємо, Господи, що ти продовжуєш робити чудеса, що ти, Боже, милуючи ім'я Ісуса Христа, ми наказуємо духу хвороби на ночі покинути ті тіло, вийди всякі дух на ночі. Я забороняю ім'я Ісуса Христа всякі дії духа хвороби у тому тілі. Ім'я Ісуса Христа. А, Отче, Господи, Ісусе, протяни твою зцілюючу руку, торкнися, Господи, кожен на цьому місці. А, Отче, Господи, ти знаєш тих, хто просили. Дана, то хлопчика в Вінниці, яка чекає, щоб сір попались, торкнися. І всіх тих, які перепливали, які просили. І там в Новограді, Господи, всіх, хто тільки казав, Господи, торкнись Духом Святим. Поклади твої зцілюючі руки, коли цей одяг буде покладений, ці платки, коли будуть покладені на хворих, хай зійде слава твоя, хай сила твоя зцілююча явиться в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, хай святий дух наші хвороби залишить ім'я Ісуса Христа. А, Отче, слава тобі, Отче. Благословен ти, Господь, ми віримо Твоєму святому Слову, бо ти є наш живий і добрий Бог, на владу Отця, чесні подяка. Алілуя. Брати і сестри, ви бачите, скільки записок. Брати переглядали, які там особливі мені давали, я їх читав. Зараз молимося за ці всі записки. Це сльози, це біль, це плач, це крик. Там є той крик «Ісус, син Давида, помилуй!» Він зупинився. Сьогодні хай попросимо, він зупиниться там. Зайди в ті лікарні, ті доми, де стогнуть, де томляться.
Піднімаємо всі руки молитви до неба, піднімаємо руки і молимося. Хай ці руки бачить Бог. Ми несемо тягарі інших. Ми молимося за них. І хай явиться слава Божа, молимося. Алілуя. Алілуя, благословляє. Благословляєм Твоє ім'я, Ісус. Ми Тобі дякуємо. Господи, Ти бачиш, протяглися руки. Ісус, Бог, людина не піде. Хай сатанеють, залишить. Ті, які є на спасенні, спасить. Тих розв'язав сатана. Він на Ісуса Христа розв'яжи їх сьогодні. Цю хвилину ім'ям Ісуса Христа. Прослався, Господи, бо ти достойний. Тобі єдиному ми складаємо подяку. Тобі єдиному приносимо честь і славу. Хвала тобі, честь і подяка, Отець і Дух Святий. Амінь. Ще тут просить жіночка, так настійливо помолитися. За синів, так, сини? За сини. Чуєте, як та мати просила за синів, так вона і прийшла. Кажу, молимося, вона за них помоліться. За хлопчика, який не говорить, а з вашим що? Ага, давайте ми сюди на мене. Зараз написано, покладуть руки на хворих, вони будуть здорові. Брати, в ім'я Ісуса Христа, по слову Господньому. Молимося, молимося, брати, сестри. Святий. Амінь.